Вітаю вас, друзі. Четвер, 19.00. Як завжди, тема з Наталією Мосійчук на моєму YouTube-каналі. Я всіх рада бачити. Зараз нас 161 глядач. Всього лише полайкайте, будь ласка, зразу 161 глядач ефір. Але бачу, що люди чекають, бачу, що люди пишуть. Мідоєди вже всі тут. Мідоєди, ви всі тут, Романенка немає, так, щоб ви розуміли. Він десь на підльоті. Тут вже обговорення йде про те, як мені треба банити людей, які пишуть всякі гадості і кажуть «вчись у Романенка». Я перейму обов'язково цю методу. Я просто знаю, що вона працююча. Друзі, значить, про що ми сьогодні вирішили? А ось і мідоєди. Да. Ваш Романенка підтягнувся. Головний мідоєд. Да. Отакочки. Вітаю, Юра. Ну що, я готова представляти тих, хто у нас сьогодні є. Ден Борисович Яневський. Спасибі вам величезне, що ви прийшли. І дуже рада вас бачити. Ми з Деном Борисовичем, правда, простилися кілька годин тому. Ну як, щоб люди не думали дурницю. Ну, майже вранці, ну вчора пізно ввечері. От, і вже багато про що говорили, і вже чіпляли цю тему, про яку ми сьогодні будемо говорити. Ден Борисович – історик, журналіст, медійник, політтехнолог, ким ви тільки не були в цьому житті? Ні, я просто доктор історичних наук, заслужений журналіст України, пенсіонер, політичний гава, ну, тобто ось, зівака. Олександр Мартиненко, директор інформаційного агентства «Інтерфакс», дуже вдячна за те, що ви з нами. Україна. Дуже вдячна за те, що ви з нами. Не мало важливо. Слухайте, ну ви вже не менше варте. Ну ви правда. Я розумію, ну все одно треба, ну треба. Хорошо. Юрій Романенко, дуже рада, що ви є зі своїми мідоєдами. Я сподіваюся, що так, як і минулого разу, мідоєди активно підключаться. І на дрон ми назбираємо, одним словом. Співзасновник Інституту майбутнього у нас в ефірі. Так. Хочу сказати, що телеграм-канал «Уніан» – наш інформаційний партнер. Я перепрошую, що при «Інтерфаксі». От говорю про це. Ну і слухайте, я почну з казуса, який стався зі мною, і, чесно кажучи, я про це зрозуміла от буквально годину тому. Значить, в підготовці до ефіру знаходжу такий текст. А я думаю, що це мені кидає, значить, хтось з моєї команди, типа, ну, подивіться текст на затвердження анонсу. Текст звучить так. Еліти завжди зраджували. Ну, а текст, власне, про те, про що ми будемо сьогодні говорити. Еліти завжди зраджували. Гинули мільйони українців. Рівно 100 років тому це відбувалося. Я задумалася, яка в Україні роль еліт? Де прагнення брати на себе ризики? Нести історичну відповідальність? Вчорашній літак знову показав, що ті, хто прираховує себе до еліт, абсолютно мерзенно заводять українців у віраж політичної боротьби. Я, значить, така читаю цей текст і думаю... Нічого себе, значить, хтось з команди з'єднав одне з другим. І потім хочу ж відписати, типу, а де там решта, дивіться, там, тоді-то, чи мені дописувати. І потім я розумію, що це не вони писали текст, він в моїх нотатках лежить. Я думаю, коли ж я це не писала? І я, значить, Ден Борисовичу, спасибо вам за вчорашній оцей розмови. Моя приємність, звертайтесь. Ми з Деном Борисовичем кажу... А що я там намоловчу? Да. І я під цим впливом, значить, потім до третьої працювала, читала і так далі. Ну, коротше, цей текст з'явився о третій ночі, так, щоб ви розуміли. І я забула, що це я його написала, цей текст. Да. І це я так з'єднала. Про кризу еліт ми сьогодні будемо говорити, про кризу лідерства. Ну, і перед цим я хочу нагадати, що у нас збір. І якщо вам сьогоднішній ефір сподобається і сподобаються думки, які будуть лунати, будь ласка, донатьте реквізити в першому зборі. Ми збираємо на дрон для хлопців з аеророзвідки, так що під'єднуйтеся до збору. Я так порахувала, що якщо там найменше, якщо на банку там 50, да, якщо нас сьогодні подивиться 1000, ну це буде вже хороша цифра. І таким чином ми цей збір посунемо. Криза еліт.
Це як, знаєте, це як твір писати. Ну, вам це тьфу і розтерти, тому що ви, да, ви, по-перше, самі еліта, а по-друге, ви бачили, перебачили. Мене таке розтирали, мене таке плювали. Бачили, перебачили. А я як це? Я ж іду до вас, до професорів, до того всього, що ви наговорили, розумієте? Я іду, а глядач терпить, думає, коли ти вже замовкнеш? Дай розумних людей послуги. І, значить, я виписую і означення еліт, і виписую... До речі, про еліти дуже мало. І в, якщо заводиш Google, про еліти дуже мало. А українська Вікіпедія – це взагалі от стілечки. І я подумала, що якщо говорити про це, то треба говорити про кілька пунктів. Да? Якщо підходити з точки зору професора. Банальної ерудиції. Да, це визначення термінології еліт, контреліт. Це формування і динаміка розвитку українських еліт. Якщо ми говоримо про українське, я хочу, щоб ми не тільки про українське, про світові і про те, на що вони здатні, теж поговорили. Про участь українських еліт в карколомних історичних поворотах, розправа над українськими елітами, соціальний ліфт для еліт, відповідальність еліт перед нащадками. Ну, це якщо пишуть от в прологі, да. Ну, приблизно так. Але... Для того, щоб піддати актуальності, все ж таки хотілося сказати, вас не тригернула вчорашня, ну вас не тригернуло, тому що ми з вами розмовляли, напевно, а вчорашня реакція наших еліт на літак, який впав. Ні? Юру тригернула, я бачила, там кілька текстів. Чесно, ні, тому що, по-перше, чогось очікував, так. Нічого несподіваного немає. З іншого боку, це... Знаєте, те, що його не я було. Вважаю, вони і родилися, я серйозно, я не читав. Вони нічого не... Вони, насправді, в шоці були. І це був шок. Це правильне определення. І це було, да, і це було абсолютно нерозуміння того, що відбувається. І, до речі, у росіян буває те ж саме, коли вони не готують якісь події, а вони самі відбуваються, вони теж впадають в ступор такий. І дві доби в ньому знаходиться, а потім, значить, хтось там на Старій площі чи в Кремлі пише якийсь там план дій, і вони починають діяти. От, вчора, за вчорашній день ми план дій не написали. Зате ми написали, що з посиланням на неназвані джерела повідомляється, що Зеленський, значить, вимагає скасувати вітання його з днем народження до з'ясування обставин падіння літака на Білогородщині. Ну, це все лірика. Лірика? Ну. А що глибше? Ну, глибше – це сьогоднішнє утреннє заявлення Усова относительно того, що там могли бути представники переговорної групи России, которая занималась обменом, и что ее задержали в последний момент. Вывели из литика. Вот. И, ну, собственно говоря, яростная реакция россиян, потому что такое количество ботов, которые в первые часы ринулись по всем аккаунтам, я не помнил уже, наверное, с полгода. Вот. Она говорит о том, что ну, они, во-первых, начали сходу... пытаться как бы разыграть эту ситуацию под себя, ну, найти какие-то интерпретации, которые были бы им выгодны. Поэтому лепили все, что угодно. Начиная от того, что там самолет сбила Айрис Т, которую, в принципе, достать не могла. И Патриот они да. писали. Ну, они писали все. Они писали Айрис Т и Патриот мог, понятное дело, но Айрис точно не мало. Вот. Для того, чтобы ударить как раз по переговорам, которые идут сейчас по дополнительному вооружению Украины. Ну и заканчивая уже вот этими вот версиями, что Украина сбила с пленными и все остальное пленных. Вот. Так вот, я согласен с тем, что был шок с обеих сторон. Очевидно, что с нашей стороны очевидно был шок, как бы там, да, потому что все взяли паузу. С той стороны начали сразу запрягать относительно вот, вот этого всего следа. Но мне кажется, что за счет того, что у них было несогласование между ведомствами, они сразу вывалили вот эту вот бумагу Симонян или кто там вывалил, да. относительно пленных.
И мне кажется, это чисто такая бюрократическая у них была, ну как бы, чисто бюрократический подход. Когда сразу задали вопросы, а что там происходило, Минобороны сказала, туда повезли пленных. И они, пропагандонская часть как бы там госаппарата России увидела в этом возможность как бы разыграть эту карту. Они не раздумывая начали, или раздумывая, начали это сразу запуливать. Ну, они же не в первый раз это начинают, да, сам излитаком. Да, но самое же интересное, что для России была бы выигрышная ситуация показать тела, потому что, ну, это тогда бы ситуация была бы им в плюс, можно так сказать. Они бы могли там разворачивать вокруг этот дискурс. Но прошли сутки, прошла доба, тел нет, и, собственно говоря, дальше задаю, ну, уже логично поставить вопрос, а что было, ну, кто был на самолете, который вылетал из Белгорода? По всей видимости, пленных там не было. По всей видимости, там могли быть, там могла быть часть переговорной группы. И вот то, что, как они начали качать, это тоже в, ну, ярость, особенно с которой как бы, там заявления были со стороны топ-чиновников. Вот это может быть в пользу этого. И, ну, и дальше, ну, дальше пошла как бы уже игра. Каждый смотрел, как можно выпустить ту или иную интерпретацию, исходя из того, чтобы найти аргументы в свою сторону. Вот так. Ну, по-перше, мені здається, що вони все раз дуже швидко почали працювати, тому я думаю, що це було заплановано. Да? Да. Тому що все ж таки швидко. Да, ну бардак не завжди да, присутній. Дуже швидко. Бардак завжди присутній, але нагадаю, наприклад, да, там, Пригожин. Да, вся історія з Пригожином. Я кажу, два дні абсолютно нерозуміння, що відбувається, що говорити, куди за вас всі пропали, всі зникли. Да? І це часто буває, коли йдуть і речі, які їм не передбачені. Тому що все ж таки машина пропагандистська в тому числі, вона працює, ну, у нас радянська машина, тому вона повільно працює. І щоб вона запустити, треба підготувати, прогріти, там, то все, все, ну, то вона не заведеться. Так от, вони дуже швидко запустили і список, і всю цю ідею, і Раду безпеки ООН, і все інше. А тут був шок, тому я думаю, що з того боку це була передбачена подія, з нашого боку – ні. А стосовно людей, у мене зразу виникло питання, скільки от в мене була інформація, що його збили на взльоті. Ну, не знаю, правда, неправда, у мене така інформація є. У мене виникає питання, а куди, якщо це допустити, що це було нині, а куди вони, власне, летіли? З Белгорода. З Белгорода. Якщо ви збиралися проводити обмін. Там, де, оскільки обміни проходять, ну, там, Пономарьов вже написав про це, от, проходять на кордоні Білгородської області, там Покатіловка така села. От, і там, власне, проходять, там 90 кілометрів від Белгорода. Чого літати? Куди летіти на Іл-76? Мали ці люди. От відповіді у мене нема. Плюс тому, те, що тіл немає, ну, так не все прораховується, ну, значить, зразу прораховується, а потім… В холодильниках п'ятеро. А хтось, тіло, може, спитав потім, а тіла ж треба показати, і йому сказали, а, чорт, тіла, а та тіл немає. Ну, ладно, нехай так з'їдять. А що Солонін каже? Хто-то? Солонін? Ну, так. Да. Ну, у него же был... Авиастроитель, известный, да, авиастроитель. Да, у него же был гениальный выпуск по Качинскому, по Літаку. Да, по Літаку в него классный был выпуск, ну, так... якщо в це вірити. Ну, що там вірити не треба, треба знати ну, там, арифметику, там дуже багато матеріалів арифметику, він математику, да, там сопромат. Матеріаловідіння. Дякую, Юра. Матеріалознавство. Да, матеріалознавство. Так далі. Я думав, що він як професійна людина, так що, ого, Марк Семенович, будь ласка, напишіть нам, де правда. Я серйозно кажу цілком. Тому що колеги праві. В цьому ми захлинемось, в цих версіях. Так просто, ну, літак Качинського хоча б там якось показали, і фрагменти, і що там було в... Ну, довго не показували фрагменти. Довго, там окрема історія. Фрагменти роками лежали. Ну, так і він лежали. Цю передачу, про яку Ден Борисович згадує, не зразу зробив, не на третій день. Ну, да. Не на третій день, да. Там була довга дискусія, так що я думаю, що на нас чекають розваги. Ще один, ну, факт буду в пользу того, що говорив колега, то, що Юсов вже сказав, що ФСБ предупредило, щоб от вони не летіли. И перед взлетом этот самолет. Кого? Членов переговорной группы. Да. А, Батня прийшла, Юра. Ну, зустрічаємо. Как... Залужний по закритому каналу Кремлю передали інформацію, що ВСУ не причастний к збитию самолета. Этой операции управляли НАТО. Ніхто не знал о планах. Привіт, Батня. Зараз я навчуся вас банити, чекайте.
да. Зараз. Я думав, ізраїльські терористи замахнулись. Не хусіти. Короче говоря, я думаю, що хусіти все ж таки. Да, хусіти, да, тепер хусіти збивають, да, все, да, ж можна. Короче говоря, я вважаю, що позиція України повинна бути чітка, що Росія повинна обеспечувати сохранність і безпечність пленних, точно так же, як Україна забезпечувати. Україна ж обеспечує, ніяких єленовок здесь не було. Ніхто на самолітах пленних не переводить, тому що всі розуміють, що це чревато, опасно там, і так далі, і так далі. Никаких загибелей там случайных и не случайных не было. Вот. Поэтому эта ситуация полностью как бы в зоне ответственности России. Она несет, соответственно, все риски, вытекающие из этого. Да, и, кстати, Андрей, кажется, 60 человек, 65, да, нібито полонених. И сколько охранников? Три, да. Ну, Юра Посадов. Да. Их должно быть соотношение, ну, их должно быть не меньше 20-30 человек. Потому что ребята, которых возили, они говорят, что вот именно такое соотношение. 50 их 20, да. Ну, слушайте, ну просто в будь-яком разе, они просто захопят летак 60 на 3. Ну, захопят и улетят, и все. Ну, еще три охранцы. Ну, короче, что там чекаем. Короче... Я общался с пленным, который на начальном этапе был взят плен, потом его освободили. Вот, и их перевозили, да, их вертолетами перевозили в Курск из Черниговской области, потом в Ростов, потом в Севастополь, потом опять в Ростов, потом опять в Севастополь, потом меняли там, да. И ну, там всегда было много охраны. То их всегда возили с большим количеством. Богдан Крутович нам теж розповідав, що охорони дофіга, там стяжки є кому крутить на руках, да, це завжди було. Так що дуже дивно. Звісно, кількість. Ну таке, чекаємо, тому що так, як це було із іранським літаком, пам'ятаєте, скільки днів зберігалася така дивна історія. І так само було з Боїнгом. До речі, Стрілков сьогодні отримав статтю за екстремізм. 4 роки. Да, 4 роки. Екстремісти, оказується. На день народження Зеленського, це дуже це таке... Символічно, так. Да. Зла іронія. За слово «війна» там дають 10, а за екстремізм Гіркіна 4. 4 роки, так. Да. У мене здоров'я, мабуть, не дуже добре все. Ну да, режисеркам дали, здається, 15 років, так? Да. Які сказали, що це не війна, а не спецоперація. Да, а тут 4. Еліти. Давайте до еліт повернемося. Чому до еліт? Чому я вирішила про це поговорити? Ден Борисович вчора підстібнув історією про те, як з'явилася українська держава. Ден Борисович, правда, зараз буде трошки вносити ясність, очевидно. Вона давним-давно внесена і не мною. От, але знаєте, що хочеться спитати і поговорити на тему, тому що втрата державності і завжди передувала криза еліт. І криза еліт завжди приводила до втрати державності. І коли з еліти починають хворіти, ну, закінчується погано. Та? І от хотілося просто не прогавити момент, і як я вчора питала, за скільки кроків ми від ями, от, хотілося б і сьогодні. А ви люди, які маєте нюх, пройшли, побачили. Різні еліти, зміну так само бачили, хто в ліфти сідав, бачили, кого вивозили, бачили. Одним словом, от наскільки ми далеко і хочеться ж упередити, правда? Тому що, ну, якась така штука, коли 100 років і знову казимося. Там, 18-й рік, 18-23-й і знову казимося. І, значить, знову ми втрачаємо республіку. Що цього разу? Ми де? Як ми далеко? Від втрати. Я? Не знаю, в кого думка є. Ну, давайте я так буду намагатися лаконічно сказати, що ну, ми знаходимося у дещо кращій ситуації і формі, ніж це було там у 17-му, 18-му, 19-му роках минулого сторіччя, тому що у нас ну, була більш ніж 30-річна історія незалежності. І ну, вона там була погана, добра, там, неважливо. Вона відбулася, сформувалося ціле покоління людей, ну, які мають якесь відношення до цієї незалежності, асоціюють себе з нею, лояльні до неї там, тощо. Да? І це дозволило державі після 24-го просто вистояти. Такого не було у 17-му, 18-му, 19-му роках, тому що ну, просто були інші умови. Для більшості селянства те, що з Києва неслося, це було ну, дуже, дуже незрозумілим часто там. Да? Тобто
Це така перша відмінність. Друга відмінність. Ми знаходимося у набагато кращій міжнародній ситуації, не дивлячись на Трампа, не дивлячись на, ну, на всі настрої Європи, але УНР, директорія просто не мали тих можливостей, які має сучасна Україна, яка підписує там союзні або важливі міжнародні договори зараз, там, так, як це з Британією відбулося, і це дійсно дуже такий непоганий крок. Не супер, будемо казати, але непоганий. І тому міжнародна ситуація для України, вона набагато краща. З точки зору військової потенції ситуація набагато краща, тому що під Крутами Україна не змогла виставити навіть декілька тисячне військо. От, а зараз вона має мільйонну армію і 2 роки майже вже чинить спротив, успішний спротив. Будемо називати речі своїми іменами. Тому, в принципі, у нас не так все погано, як це було на інших етапах нашої історії. 100 років назад, 300 років назад. Там, да? Але це не означає, що ми не можемо втратити те, що маємо, оскільки ключова проблема, яка завжди супроводжувала історію України на всіх її етапах, це проблема неадекватності рішень, які приймались елітою, так, неадекватності рішень, які приймались, неадекватності організації тим викликам, з якими стикалася Україна, і як наслідок зневіра, розпач і втрата державності там, да? Еліта в Париж, хлопці під Крутами. Еліта не обов'язково в Париж, еліта дуже швидко могла стати частиною тієї ж Російської імперії, як це відбулося з Гетьманщиною наприкінці 18 століття, коли, ну, кого Сковорода навчав? Сковорода навчав, ну, всю ту еліту Гетьманщини, яка благополучно отримала всі ці дворянські статуси і дуже добре себе відчувала. Не було такого, як у Польщі, там, да, коли польська еліта, польська і польський народ піднімали повстання після того, як відбувся останній розділ, да, наприкінці 18 століття. І ми пам'ятаємо повстання 1830-1831 років Польщі, там, да, де, ну, дуже російська армія декілька таких тяжких поразок отримала там, да. Потім у 60-ті роки було повстання. Тобто у поляків більш було оформлення розуміння своєї державності, цінності цієї державності і спорідненості з цією державністю. Україна до цього прийшла набагато пізніше. І тому вся ця ситуація, вона, в принципі, зараз у нас підштовхує до того, щоб ми становили більш дорослішими, щоб ми з вийшли з цих дитячих штанців країни, яка постійно чекає, що хтось їй допоможе і буде тягнути тягар дорослих рішень за неї, і почала приймати ці рішення не постфактум, а наперед, з перспективою. Там, да? От, оскільки без цього, ну, завжди буде існувати загроза того, що ми втратимо те, що маємо. От так. Еліта. Значить, еліта. Так, для людей, щоб трошечки і ось такої освітньої інформації. Значить, еліта, еліте, кращі від французької, від латини «еліго» – «обираю». Значить, в соціології, політології – сукупність людей, які посідають високі керівні посади в керуванні державою. Еліта – це сукупність людей з глибокими зв'язками, які входять в цю групу, які мають спільні інтереси, доступ до важелів реальної влади. Еліта здійснює функції керування соціумом, також регламентує напрацювання моделей або стереотипів поведінки в умовах зміни парадигми громадянського життя, що дозволяє цьому соціуму адаптуватися до змін в зовнішньому середовищі або етнічному ландшафті. Причому еліта може
може бути відкритою до впливу зовні, що називається демократією, так і виявляється абсолютно закритою від зовнішнього втручання, що називається автократичне суспільство. Так, є два підходи: політичний і моральний, тобто ціннісний. Да, зараз політичний підхід бере гору. Коли ми говоримо еліта, ми говорите, що там думаємо Ленін. Коли ми думаємо Ленін, ми думаємо партія. Одним словом, є оця вся фігня. Значить, от, серйозні речі були. Да, значить, зараз політичний підхід бере гору. Формування еліт, бо критеріїв приналежності до еліт прибічниками ціннісного підходу не вироблено. Ось так, пане Олександр, ось так, Ден Борисовичу. Еліта є формальною і неформальною, ну і є ще таке поняття, як контраеліти. Ну, ось так, це для. Що у нас не так з елітами? Ну, знаєте, я би почав з кінця, то, що хотів сказати в кінці, чим завершити всю цю історію. Насправді, еліта – це абсолютно таке відображення і концентроване відображення суспільства. Це, як, знаєте, яка держава – такий теракт. І яке суспільство – такі люди. Коли ми постійно говоримо, воно той, не тот, це неправильний, цей значить, шахрай, цей нерозумна людина, м'яко кажучи, а дурак, а хто ще інший. Тобто ми насправді, якщо задуматися, всі ці люди – це наші еліти, це діти суспільства. Вони свого часу там, да, звичайно, там поводирі кудись ведуть когось, або може і не ведуть, але і назвали себе просто елітою, сидять там на уряді. З іншого боку, ми їх всі виховали. Знаєте, коли кажуть, а чому у нас таке було 90 років, да? От, що у нас так сталося, чому ж ми ж, не, у нас же не було реформаторів, як ти кажеш, хоча вони були. А що ж, якраз червоні директори, звідки ж взялися червоні директори, що ж вони нас гальмували весь цей час, я хочу знати, люди, вони звідки взялися з цієї землі, вони не виросли, вони, до речі, старші, ніж ми всі разом взяті. І тому вони, власне, були частиною того суспільства, того укладу, яка й народила цю еліту. Я нещодавно подивився один фільм, дуже цікавий, про Орбана. А один журналіст... Якого з двох? Якого з двох Орбанів чи фільм? Бо є другий, перший Орбан – це той чувак, який зробив ту колосальну мартиру, за допомогою якої Я про другого. За цього Орбана, да. І от його зняв російський журналіст, до речі, але не буду рекламувати, але тим не менше. Дві годинна стрічка. І знаєте, що мене вразило? Він показав Орбана 89-90 років. Він був лідером, одним з лідерів руху якогось. Ні, лідером демократичної молоді. Він був таким трибуном і оратором. Він був практично гавелем, але молодше років на 30. Ну, да. От такий хлопець, такі очі палають, говорить класно. Дівчата на нього дивилися просто, я не знаю як. От. І тому що на той момент угорське суспільство потребувало саме, народило саме такого лідера. Воно народило того Орбана. А потім, коли він став, ким став, разом з суспільством, суспільство теж старіє, до речі. Воно спочатку молоде, а потім воно в працездатному віці, а потім йде на пенсію. Коли так я от, дивлюся на так нас, от, коли угорське суспільство пішло на пенсію, їй був потрібен отакий Орбан, як зараз, якого вони просто дійсно цінують, а бажають, ну не всі там, відсотків 70. От, тому що це він батько, він за нами, він все для нас робить, він от ця дорога, повірте мені, от як у нас це було, все один в один. Ви бачите, цю дорогу заасфальтували, це при ньому зробили, це завдяки йому, не було б його, не було б дороги. От, так от, це залежить від зрілості, від віку, ну такого віку не буквально, а в переносному сенсі віку суспільства. Молоде суспільство народжує молодих лідерів. Суспільство втомлене, суспільство, так яке вже що ми народили, замахалось, я перепрошую. Вже воно, да, воно потребує щось іншого. І, до речі, от саме втомлених. Саме це, а?
Народжує одразу втомлений. Абсолютно точно. Не хоче народжувати. Вот. От зараза. І от по запиту, до речі, теж можна. Ні, я б не сказав, що у нас так все погано, тому що запит все ж таки от постійно у нас на молодих. У нас, правда, молоді, які приходять, виявляється, що вони не дуже молоді вже, коли приходять. Але от постійний запит, що нехай прийде хтось молоді хлопці, все ж таки це не так погано. Тому що коли у тебе в, як зразок всього не дуже молодий Орбан, не молодий, а не дуже молодий, це вже оце проблема. Тоді вже можна закривати лавочку. А коли є запит, все ж таки. Я теж, чесно кажучи, сміюсь, коли кажуть, от треба змінити еліти. Я говорю, господі, скільки ж можна? Там одних міняли на інших і так далі. Але все одно це свідчення того, що у нас рух, нам, нашому суспільству потрібен рух. І це добре. Тільки залишилося знайти, хто це буде рухати нарешті. Значить, і, до речі, не один раз знайти, а постійно знаходити. І постійно міняти. І це такий постійний процес. От. ДБР буде рухати еліту бізнесменів, наприклад. ДБР, да, він теж Бадрить, має вплив на життя еліт. От, серйозний. Тому я теж не вважаю, що все пропало і все так погано. От, і просто нам всім треба не забувати, щоб всі ці люди, які там знаходяться от там наверху, от, хоча до мене, як до мене... В царстві небесному. Що ж? На Банковій. Ну, хоча, там знаєте, наявність кабінету на Банковій, на Грушевського. Вона криляє, але вона абсолютно ні про що не говорить, повірте мені. Слухайте, я бачив таких людей в цих кабінетах свого часу, яких, в принципі, я би, наприклад, ну, от, що ж собачу будку згадав, собачу будку не довірив би охороняти. От, на цепі. А вони сиділи в кабінетах в різних і робили вигляд, що вони еліти. Тобто, ще раз кажу, наявність кабінету не говорить про те, що це людина. І навіть якщо він на нарадах... І тут немає, от поваги що? Немає зовсім. Значить, я говорила з Ігорем Ліскі, ну, якраз з приводу, вибачте, що перебила, з приводу цієї бізнес-майдану. І це було якраз той день, коли... Ні, на наступний. Вони позустрічалися зі Свириденком, зі Стефанчуком, значить, і я говорю, ну як, так? І люди пишуть в чат. І я вам скажу, знаєте, що пишуть? Ви накрали, а ви, типу, не видаєте чеки, а ви такі розсяки, ви платите зарплату не так, значить, не по-білому, а там в конвертах. А, значить, ви розбагатіли, ви жируєте, значить, ненавидять... Всіх. Ненавидять бізнес, еліту. Коли, наприклад, робимо, ну, Юра, напевне, це знає, коли робиш інтерв'ю з Грицаком, Мариновичем, з Гудзяком, переглядів мало. Недолюблюють цю еліту. Арестович треба писати. Арестовича треба писати. Заголовок. Арестович, ну, і далі. Гудзяк. Фейгін. Хто там? Все, і процес пішов. Ні, ну це такі сміхохачки, я вам скажу, знаєте, ні, так, це але працює. Це абсолютно серйозно. Ну, да. Ну, зараз писати Льошу Арестовича, це все рівно, щоб підривати Каховську ГЕС, розумієте? А після цього пускати Гудзяка по воді. Якщо ви хочете Гудзяка підняти, то пускайте Арестовича, і Гудзяк по воді піде за ним слідом. Боюсь, хотілося б навпаки. Як Ісус Христос. Боюсь, що ні. Боюсь, що ні. То була не вода, да? Боюсь, що ні. Але це оціночне слово. Ну, одним словом, ну, така справа з елітами у нас. З елітами, якщо ви дозволите, колеги, я останній рік, оскільки я попрощався з цими вашими інтернетами, і щиро вам висловлюю мою співчуття з тим, що ви там залишаєтесь. Дякую. 2-3 тисячі глядачів з нами залишаються зараз. Друзі, полайкайте всього, ще, будь ласка. Да, полайкайте, тому що я вам скажу таке, що ви ніде не почуєте. Значить, перш за все треба... Не полайкайте. Да. Перш за все треба розібратися, ви правильно це Наталю зробили, коли визначили термін, що це таке. Я пропоную не дивитись вебстерський словник, а слухати програму «Тема» з Наталією Мосячук, і там вам скажуть, що еліти – це ті люди, які мають за життєву місію служіння цілям і вищим ідеалам,
вищим за задоволення елементарних власних матеріальних потреб. Служіння державі, народу та або люди, які зробили значний внесок в світову культуру, сприяли духовному, моральному, інтелектуальному, матеріальному розвитку людства і свого народу, як його невід'ємної частини. В цьому сенсі ми можемо легко визначити, що, наприклад, вище зазначений митрополит Шептицький, він є еліта. А умовний Новінський, він елітою не є, при всій моїй повазі. Тепер, ну і так далі. Значить, тепер про цифри. Значить, як вироблялась українська еліта, з чого вона стартувала? Вона стартувала з того, про що написала Людмила Старицька-Черніхівська, видатна абсолютно, ну, ікона. Та? Вона 68-го року народження, 1800, вона написала, що ми перше... Це Старицький, Лисенків, це пінка українська фактично, каже, що себе вже усвідомлювала, що вони такі українці. Вона прямо написала, що ми перше покоління, тобто народження після 68-го року, це значить 78, 80, це перше покоління, яке було свідомо виховано в українському дусі. Вчилися української мови, там, куди, і так далі, і так далі. Дослідження сучасних українських істориків, мої, вони дають дві цифри, які, в принципі, розходяться між собою, але дуже близько, не дуже далеко. Значить, абсолютна цифра – 490 людей на зламі 19-20 століть себе ідентифікували як українці. Інше академічне дослідження показує цифру – це 0,203%. І це в тих групах, які ми можемо назвати елітними. Це вчителі, священники, адвокати і так далі. Управлінці? Дуже мало, але хоча були. Вони були і сиділи в тому числі в Петрограді, і в столиці, і так далі. Значить, це багато чи мало. Всіх, за переписом 97-го року, всіх в імперії малоросів, українців не існувало юридично, малоросів, це так, щоб не завантажувати голову, 25 мільйонів. 25 мільйонів, з них 490 – це люди, які ще один раз свідомо себе ідентифікують як українці. Тут виникає у нас принципове питання, коли українці дізналися, що вони українці, є відповіді на це питання. І це не те, що ви думаєте, це перепис 26-го року, перший радянський перепис, в якому була замінена графа «великороси» залишилася, а графа «малороси» була замінена на термін «українці». І цей перепис 26-го року показав, що на території Радянського Союзу в 26-му році, це значить без сучасних західних областей України, значить на всій території Радянського Союзу 31 мільйон, на території УРСР 25 мільйонів. Угу. Це люди, найбільший відсоток, між іншим, на Кубані, 80%. 80% написали, що вони українці. Людина, яка зробила в етнополітології революції, людина, якій треба поставити пам'ятник в кожному українському селі. Він росіянин за походженням, його звали Олімпій Квіткін. Він був соціал-демократ, учасник 3-го, 4-го, 5-го з'їзду, друган Леніна, все таке, ну, з великої європейської освіти чоловік. Його поставили керувати цим переписом. Звідки він знав про існування українців? Про існування українців, перепрошую, він знав тому, що його батько був військовий, і він все своє дитинство провів в Борзні. Там, де Іван Борзна, дослівно у нас і Чернігівська область, центр українського державотворення. Бо звідти і Квіткін, звідти і Плющ, звідти і Кучма, і низка, ну, правда. І низка інших, значить, достойників. Значить, тепер про еліти. Повертаю назад. 490 і 0,003% на 25 мільйонів людей. Від 17 по 20 рік, ви згадали, колега, про абсолютно справедливо, про цих хлопців, які загинули під Крутами. Та, я досиплю вам і скажу, що в 17-18-19-20 по території України бігало озброєних мінімум мільйон людей на кожний даний момент часу. Ніяких правоохоронних, ніяких там людей, які би інституцій, які могли би це припинити. Теж мені. У нас в 4-му році після революції теж. Ну, не озброєні бігали люди, але всі дотримувалися порядку, там щось... Так, ну міліція я... тоді так перелякалася, так, тільки не знала ані за, так, за але, кого. Так, але на відміну... Те саме було в 13-14. А на відміну від 13-14 років українці різали один одного в складі 10 армій.
10 армій, загальна чисельність українців, ми більш-менш можемо сказати, це 4 мільйони людей. І вони були розпорошені між 10 арміями, які воювали білі, червоні, зелені, такі, сякі. Інколи різали і цивільне населення. Прошу? Інколи різали і цивільне населення. Ну, інколи це, якщо м'яко сказати. М'яко сказати. Да, колосальні втрати, іншими словами, до чого я це все веду. Що станом на 20-й рік, довоєнні еліти, на території сучасної України просто перестали існувати. Економічні, політичні, там, юридичні, священство вирубали всередині 30-х років фактично. Під корінь, так що у нас еліта залишилася, і керівна частина цієї еліти, вона називалась Політбюро ЦК Компартії України. З 20-го по 91-й рік, тобто за 71 рік, 119 людей, списочний склад. Якщо ви почитаєте їх біографії, я не рекомендую це робити. Я вам просто скажу, що ви там побачите. Дякую. В толпі роздався бодрий сміх Остапа. Значить, 80, якщо не 90%, це вихідці села в першому поколінні, без будь-якої освіти. Класика жанру – це Лазар Каганович, за царювання якого на посаді генерального секретаря ЦК КПБУ були досягнути. Це висновок академічної сучасної науки, можу вам сторінку назвати, у мене тут з собою все. Читати про сторінках не потрібно. Сказаному вірити. Да, спасибі, Юрію. Я завжди цінував ваше добре ставлення до мене. Не знаю, чим це пояснити, але мені приємно. Бо у мене з дитинства, так би мовити, майоріли на горизонті. Я з дитинства, на жаль, компліменти за українською. Не був з вами знайомий, то би почувався ще впевненіше. Але на телеекранах від вас було дуже тяжко відірватися. Да, так я прошу 109, да, і без будь-якої освіти. Ну, класика жанру Леонід Макарович Кравчук, наприклад. Ну, ми ж не можемо сказати, що вища партійна школа чи інститути народної освіти, вони так називалися. Там вивчали тупо марксизм, ленінізм, діалектичний матеріалізм, історичний матеріалізм, політекономія Карл Маркс, мешкомдвіж. Ви знаєте, що таке мешкомдвіж? Ні? Міжнародний комуністичний робітничий рух. Мешкомдвіж і прочою фіг. Я думала, що це якась сім'я може... Ні, мешкомдвіж. Комуністичний. Ну, ну, ще й політмарсос, між прочим, теж була така дисципліна. Політмарсос, да, політика – моральний стан. Як заповнювати, як правильно писати, я ніскільки не жартую, протоколи партійних радянських і комсомольських зборів. І ця практика дожила до 80-х років. Я в 82-му році деякий час працював лаборантом на кафедрі історії КПРС Київського інституту цивільної авіації, який Національний авіаційний університет. І там на 6-му курсі вже склали всі іспити. У них був предмет «Політика, виховна робота в цивільній авіації». І якщо ти не складаєш, я не жартую. І люди... Я ніколи матеріально так не жив, як на посаді лаборанта. Я поза кадром розкажу, як це відбувалося. Лаборанта кафедри історії КПРС Київського інституту цивільної авіації. Я це все до чого? Що, Тому Міносвіти за нього зараз і взялося. Станом на реформи. Станом на 20-й рік, значить, всіх вирубали. Недоторканими залишилися деякі групи, наприклад, лікарі, в тому числі, їх дуже мало залишилося, ну, венерологи, в першу чергу. Ну, там, що... Це проблемка була. Це було гірше, ніж ковід тепер. Лікарі, до певної міри архітектори, люди, які в будівництві, технічні фахи, яких не дорізали, які не втекли. Конструктори. Конструктори. Ну, це ми говоримо про одиниці. Ми говоримо про одиниці. Запустили, очевидно, в зв'язку з індустріальною політикою, але це окрема тема, підготовку цієї так званої науково-технічної інтелігенції, але реальна еліта гуманітарна, музиканти, письменники, там, художники і так далі. Ну, я теж можу вам статистику навести, там, скажімо, в 30-ті роки, коли була ця... Що, не замучилась? Ні. В 30-ті роки, коли була ця політика українізації, яка вона стартувала там, припустимо, в 22-му році, припустимо, да, і завершилася в 34-му, коли був створений спілка, ми зігнали всіх в стойло, спілка радянських письменників і поетів, в Україні. Ні, просто письменників. Значить, їх було там щось таке 219 людей на установчих зборах. Я здивувався, звідки вони взялися. Я переписав всі літературні об'єднання, які були
тоді, на той час, і на території Польщі, і на Чехії, і Польща, Чехія, Польща, Чехія і Радянська Україна. І, да, Польща, Чехія і Радянська Україна. А що Чехія? Тому що значна частина української еміграції, якщо вона найбільш інтелектуальна, вона виїхала туди, масарик їх запросив. Вони там створили український університет, технічну школу в Подебрадах. І там була праська школа, ціла праська літературна школа. Так от, коротко кажучи, значить, якщо, ну, так, щоб не навантажити, 100%, 100 людей, які дрейфували від однієї літературної групи до іншої, вони, по-перше, всі як один, з деякими окремими винятками, типу Максима Рильського, який з дворянської родини, там, і ще це 2-4 людини, це селяни в першому поколінні, частину з яких перестріляли. Вони всі в Харкові гуртувалися навколо Державного видавництва України. І ви знаєте, Олександр знає цей будинок в Харкові, це совпіс там якийсь, Роллліт він називався. Ну, їх просто зігнали всіх в центрі міста, зігнали їх всіх. Юра теж, мабуть, знає в Харкові. Знаєте, так, да, цей будинок. Зігнали їх, щоб вони якийсь тихий центр, мені сказали. Десь так в центрі, але тихо, і кажуть, величезна кількість пропам'ятних дошок. І от з них частину перестріляли. Перестріляли. Але що там відбувалося всередині? Відбувалося там всередині наступне. Всім літературним процесом керувала людина на прізвище Гаражанін. Він був начальником секретно-політичного відділу ГПУ УССР. Потім його заступник називався Лель Ахматов. І міністр, народний комісар юстиції, генеральний прокурор, який був головою суду на всіх процесах спілки визволення України, наприклад, там, де рубали, значить, ряд інтелігенцію, інтелектуалів, типу Сергія Єфремова. І я це все, їх постріляли, очевидно, всіх в свій час туди є дорога. Я це все до чого? Що від початку процес формування української, називаємо це, інтелектуальної еліти, гуманітарної, він завжди контролювався НКВС і КДБ УРСР. Один приклад – Микола Бажан, але це не єдиний приклад. Це не єдиний приклад, і зранку до ночі сиділи і писали один на одного літературний, не мені, очевидно, обговорювати, літературний, я завершую, вибачте, літературні здібності цих людей, але досить покласти на стіл два тексти. «Місто Валеріана Підмогильного» написано в 25-му році, і «Собаче серце» написано в 25-му році, щоб зрозуміти різницю. Я говорю виключно про літературу. Очевидно, що в усьому винен Булгаков, і ми всі на знак протесту проти цієї політики зухвали. Ми маємо всі як один вийти на Андріївський узвіст і закидати лайном будинок номер 13, в якому, я думаю, що це буде гідна відповідь всім ворогам українського народу. Ой, Ден Борисович. Я не бачу просто іншого виходу, як сказати відкрито. У нас те, що ми називаємо комуністичною елітою сьогоднішньої України, це діти і онуки оцих от. І те, що у нас відбулося в 91-му році, це переінсталяція Української Радянської Соціалістичної Республіки, тільки під прапором. Ну, так, щоб ви розуміли. Дивіться, значить, от... Я завершив доповідь. Ден Борисович, по собі величезно. Ні, не треба. Я можу збігати по каву і чай вам. Ні, скажіть, я білом зроблю. Гарячої води, якщо можна. Я зараз зроблю. Справа в тому, що от я читаю коментарі, та? Ну, те саме, що по бізнес-ефіру, по бізнес-майдану. Значить, задоволених нами дуже мало, так, щоб ви розуміли. І до кожного є рахунок. Значить, я така розсяка, понятна, Коломойського, Юрка антиукраїнський, Ден Борисович дуже розумний і взагалі незрозумілий. Та, пан Олександр при всіх владах, я теж при всіх владах. Сіядний. Да, одним словом, тут, да, там люди просять, щоб ви розбанили когось, кажуть, що більше не будуть. Передивіться, а у нас ефір тільки на цьому, на основному каналі чи на вашому теж? На моєму теж. Так. А, на Юриному каналі теж ефір, будь ласка, Медаєди, будь ласка. Ну, ви і пишете про це, так? Друзі... Я вибачаюсь, я правильно зробив, що я на Фейсбуці поставив посилання на цей ефір? Так, спасибі величезне вам, Ден Борисович. Нема за що вам дякую. І, так, будь ласка, ми подамо реквізити всіх гостей. Підписуйтеся, якщо ви ще не там, стежте, будь ласка, за Фейсбуком, за всіма ресурсами тих, хто тут присутній. Друзі,
не тавруйте людей. У мене от до вас величезне прохання. Я дуже дякую, що ви сказали. Я забув цю надзвичайно важливу річ підкреслити. Дякую, Наталю. Сьогоднішня головна риса української еліти, і в тому числі тих людей, які себе, ну, наприклад, блогерів, та, які в першу чергу які себе відносять до цієї еліти, є дві речі. З одного боку, безумовний героїзм, а з другого боку, безумовна радикальна нетерпимість до інших поглядів. І це тільки один цей останній пункт робить з них не еліту, а контреліту. А таке було в 18-му, 19-му, 20-му? Ну, я заміряю температуру. Ми вже там чи ми ще не там? Ну, я вам один приклад наведу. Тільки йде процес спілки визволення України, де судять за неіснуючі злочини пінку української інтелектуальної, в буквальному сенсі цього слова, еліту, типу вже згаданого академіка Єфремова, але не тільки на нього. Як ви думаєте, хто написав найбільш ганебні, друкував найбільш ганебні статті, звинувачуючи в Єфремова і подільників, і вихваляючи в крайніх висловах героїчну діяльність НКВД? Його прізвище Фітільов. Ні? Ні, нічого не говорить. Да ладно. Ну, скажіть що-небудь ще. Ну, ця людина, це великий український, вважається, це нотаріальна зона. Микола Хвильовий. А, Хвильовий? Ви, його прізвище Фітільов. Він під своїм прізвищем, під прізвищем Хвильовий, писав ядрю, це газет, по стилю, це штурмер часів нацистського разу. Дуже разу. Жах який. Я над цими оповіданнями виплакала всі очі. Над його оповіданнями. А замовчується у нас той факт, що він, затирають просто, що він же в часи громадянської війни в ВЧК служив. Він служив в ВЧК. Капець просто. Ну що, їх багато було. Юлічка Сонцева, яка послала свого чоловіка Олександра Довженка. Там десятки людей. Вони всі писали. Вони всі залишили спомини. Така була Ольга, зараз вилізе з голови. Вона описала цю всю... Суровцева. Вона написала мемуари про те, що харківські літературні. Я мило дякую, Наталя. Гарячий. От супер. Вона написала мемуари про це. Між інш, мемуари про це написала. І що вони всі були комуністи. Ми були молоді, ми всі були комуністи. Так що не треба нам, як би сказати, замазувати останні два слова. Натомість на території Галичини, під Польщі, да, в Польщі, і в Чехії, і в Чехословаччині фантастичні дві літературні школи були. То це просто фантастика. Це просто щось неймовірне по якості. Це я в даному випадку, я як читач можу сказати, не як літературознавець, вибачте, Юрій. Ні, просто хотів сказати, ну, а в чому здивування, що Хвильовий там був в ВЧК? Так то була епоха така, і викреслювати це, з, так би мовити, з цієї історії, це теж неправильно. Тому що ми тоді викреслюємо, чому ці люди були саме такими. І ми викреслюємо їх з усієї, з усіма їх помилками і з усіма їх перевагами, які в них були. Дозвольте. У нас така була просто така історія. Дозвольте. Я нікого, Юрію, не викреслюю. Я нікого не таврую. Я не ставлю нікому ніяких оцінок. Я кажу про цифри. Існувало 7 літературних об'єднань на території Радянської України до 34-го року, в лавах яких перебувало стільки-то людей, от біографічні довідки, вчилися там, походження таке. Це все. Де тут викреслення? Ні, я, у мене претензія не к вам. У мене претензія тим, хто не знає, або ісключає це там, і думає, що якщо ісключити ВЧКшну історію Хвильового із історії, то це каким-то образом його подиміть вверх, або навпаки. Там, да? Ну, тоді ми просто самі себе кастрюємо, тому що наші предки, вони були складними людьми, і вони точно так же, як і ми. Вони любили, страдали, вони ошибались, і вони оказувались на протяжении событий 1917-1920 года по нескольку раз в різних лагерях. Вони могли б почати свою СУНР, ну, взяти Сосюру. Юрій, ви переконуєте мене в тому, в чому я переконую вас. Я кажу, що процес формування наших глядачів, що процес формування реальної посткомуністичної чи сучасної української еліти, це процес надзвичайно складний.
Це процес надзвичайно звивисти, він надзвичайно суперечливий, там були і свої генії, і свої, так як і всюди. Я тільки до того все веду і на тому замовкаю, що ми є такі, як і всі інші. Ми не є нічим не краще інших народів і нічим їх не гірше. Це згоден. Все, що я, це все, що я хотів абсолютно сказати. Згоден. І тоді інша теза, що ми повинні просто не дивитися постійно в минуле, ми повинні дивитися в тому сенсі, що ми повинні там шукати сенси, які нам дають можливість не повторювати ці помилки в майбутньому. Але якщо ми не почнемо робити те, що ніколи не робили, то ми ніколи не вирвемося з цього формату кедешевої сім'ї, який постійно репродуцуємо. От і все. Наприклад, що ми можемо взяти в інших еліт? Там чого немає в нас? Я кажу, що ми повинні робити об'ясню проще. Когда человек рождается в какой-то социальной группе, особенно внизу, там, да, для того, чтобы подняться наверх, он должен предпринимать сверхусилия. Потому что ты можешь остаться, условно говоря, на своем уровне, там себя хорошо чувствовать, быть со своими одноклассниками, крутиться десятилетиями в своем кругу, и, в принципе, тебе там будет комфортно. Но когда человек ставит амбицию, имеет амбицию выскочить куда-то выше, по каким-то причинам, объективным, субъективным, неважно, то ему, во-первых, приходится рвать с традицией, в которой ему комфортно, и все окружение ему говорит, что комфортно. Б, ему приходится предпринимать экстраординарные усилия для того, чтобы покарабкаться по всем этим дробинкам социальной, значит, иерархии, туда и нагору. И ему отнюдь не гарантирован результат позитивный. Но если у него получается, если он туда забирается, и это касается не только людей, это касается и народов, то тогда он может сполна насладиться тем, что когда-то разорвал с традицией, когда-то сделал то, что казалось немыслимым. Вот завтра мы будем с Арестовичем и с Дацюком писать эфир, и мы будем попытаемся посмотреть на происходящее из будущего. Вот я сегодня, мне один из подписчиков кинул мой пост, я уже про него забыл, честно говоря. Но, слава богу, есть подписчики, которые напоминают. В 2011 году я его написал. О том, что наше поколение конца второй половины 70-х, 80-х переживет на протяжении своей жизни чудовищные испытания. Что мы родились в одном государстве, становление пройдет в другом, а наш конец и наша старость в третьем и, возможно, даже в четвертом. И что это наше поколение будет просто разорвано, перетерто, как поколение Ремарка, как поколение Хемингуэя. Нас ждут такие испытания. Ну, потому что лично мне тогда было очевидно, что мир идет как бы к мировой войне, и мы будем там в авангарде, так сказать. И вот в этой логике, если вы были в поколении Ремарка, в поколении Хемингуэя, там, да, и посмотрели бы на ситуацию назад, условно, там, с 50-го года, там, как бы вот вы видели из 50-го года то, что было там в 1910-м и далее, там, да, то вы бы поняли, ну, мы бы осознали, там, что многие вещи, которые казались значимыми, они абсолютно не имеют никакого значения. Это как, допустим, как один из ахметовских менеджеров, там, когда-то еще даже до широкомасштабной войны, рассказывал мне, что произошло переосмысление после того, как выехали из Донецка, что произошло переосмысление отношения к собственности, потому что собственность, сказал этот человек, она на самом деле не имеет значения, потому что ты ее в любой момент можешь потерять. И в аренде нет ничего постыдного, когда там у нас многие удивляются, что в Германии там 70% населения арендуют, как так, как они вот так, ну вот так вот, там есть особые условия, там есть свои правила игры, и есть рацио, которая стоит за этим, не только потому, что у них не хватает денег. Это радянская традиция, да. Мать свою будку. Вот. И, да? И вот мы просто должны выработать культуру, и это прежде всего касается элиты, вот раз мы уже про элиту говорим, выработать культуру освобождения от лишнего, от лишних смыслов, от лишних вещей, если речь идет о физике. Там, да? И вот когда мы начнем отказываться легко избавляться от лишнего, мы полетим. И это будет касаться всего. Легкий подход к браку в том плане, что жизнь удлинилась, и люди сегодня могут действительно пережить несколько счастливых браков на протяжении своей жизни. И нет ничего страшного в том, чтобы разойтись 2, 3, 4, 5 раз, там, кому как повезет.
Вот. Не нужно страдать там всю жизнь, если тебе как бы не получается. Расходись, если видишь, что не тянешь, расходись. Если получается, отлично, молодец, значит, ты находишь какие-то смыслы постоянно, вы вместе работаете над этим, и вы таким образом продлеваете совместную агонию еще на 1, на 10 лет, на 20 вы лет. Вы не республиканец, нифига да. ни разу. Вы демократ. Демократом бути не модно. За півроку буде зовсім. Я здравомыслящий человек. Так вот, это касается и нашего государства, наших социальных отношений. Что есть трагический опыт, да, как бы он, его нужно вот обработать благодаря таким зубрам, как пан Яневский. Саксаулом. Значит, в наративы эти все продвинуть в массовое сознание. Вот. Так а что Яневский скажет, Мазепа не совсем достоин лежать в пантеоне героев. И вот так вот перекреслят, дошками заколотят, да. скажут и все. Это нормальная реакция сначала, а потом человек посмотрит, прочитает еще раз, потом еще раз, потом посмотрит фильм какой-то. Да? Важно, чтобы была дискуссия, когда мы можем смотреть на проблему с разных сторон. И что Мазепа такой, и сякой, и что, ну, чтобы у нас не было абсолютных... Это за участие в эфире? Нет, это за тезу. Нет. А можно весь Коран полностью озвучить? Чи це передать? Расписаться. Це на підтримку позиції Юрія, сповідно, Олександра, то я знаю, ми то знайомі вже. Я ж кажу передать. Дайте я покажу, що тут є. Значить, тут ми бачили таке. Так ви бачили, може не всі люди бачили. Значить, тут написано фронт-пейдж – це Бенджамін Франклін. Це людина, яка все своє життя думала про цінності, писала цінності, провадила їх життя. Він один з батьків-основників, причому він основний в цій камарилі. Вибачте, в хорошому сенсі цього слова. Він єдиний, хто поставив підпис під всіми трьома документами, які уконституювали Сполучені Штати. Відповідно, мирну угоду з Францією, декларацію незалежності і Конституцію. На реверсі цієї банкноти – це будинок, де відбувався отут з лівого боку континентальний конгрес. Тут сутно не всі були, як ми з вами, в Філадельфії, а тут резиденція Вашингтона і Адамса, другого президента. І там всередині, якщо б ви подивились на це з гугла, отак от зверху, тут будиночок стоїть. Він перпендикулярно. І там написано було, коли я там був останній раз, там було написано «Природознавче товариство». Коли ви бачите напис в сполучені наше «Природознавче товариство» чи «Філософське товариство», це 100 тисяч пудів, 100 тисяч відсотків, що це масонська ложа. Бенджамін Франклін був першим і головним в цій структурі. І суть полягала в тому, що вони, коли вони не могли досягнути, узгодити якийсь пункт в декларації чи в Конституції, вони виходили в цей будиночок. Франклін займав місце голови, молоток по столу. Вони обговорюють за принципом «одна людина, один виступ з одного питання, одна хвилина». Потім голосують «за», «проти», потім йдуть вже зал, і це все там імплементують вже в документ загальнозобов'язуючий. Я все до чого? Вони не виходили навіть до своїх виборців, навіть до тих людей, які вислали їх із Штатів робити спільну державу, з поясненнями моєї позиції, чому той, що від іншого штату сидить поруч мене, чому він ідіот. Це те, що відбувається в нашій політиці. І для цього існують, і ви тут в хорошому сенсі цього слова зубр, я не знаю взагалі, як ви це витримували, ці всі шоу з цими політиками, які за допомогою телебачення нищать своїх, Зараз в телеграм-каналі, Дан Борисович. Зараз в телеграм-каналі, і нищать себе самих. В першу чергу. На чому, між іншим, 95-й квартал і зіграв оціночне судження з 6-го року, почав 16-го року почав спостерігати, що вони випалюють все політичне поле в Україні. Ці ідіоти, з яких вони знущалися політично, між собою говорять, от як мені дали, який я популярний. Так? Вони тебе нищать, а вони раді. Я не правий, Саш? Ні, правий, просто виходячи з того, значення, що таке еліта, як ти сказав з самого початку, то я от зараз думаю, а ми взагалі про кого говоримо?
Так я ж кажу, там є, от, да, там це взагалі ж є моральна еліта, є політична еліта. Ну, от, ну, от там, де Ден говорив про те, що це люди, які там занепокоєні розвитком суспільства, взагалі розвитком суспільства, про суспільство, про державу і так далі, а не про власне заробіток. Да, і от я так зараз сижу і думаю, а їх, ні, вони звичайно були, і вони навіть є, але скільки їх? І доля їх яка серед всіх тих, хто сидить в тих будинках, про які ми говорили, що це характеристика, ознака того, що людина в еліті. Їх доля абсолютно мізерна, тому що, в принципі, ну, всі... ну, от ну я чесно не знаю. Ну, от, я, більше того, я можу припустити, що навіть зараз може і більше, ніж раніше було. Ну, от, ну, це 90... не розклад 23 на 74? Що? Це не той розклад? Ні, ні? Це не той розклад, абсолютно. А ні, що, ні, вже що? Легше? Ні, це абсолютно інша історія, тому що і в 23, і в 74 є одні ті ж самі люди, для яких матеріальний шлях і, значить, здобутки, воно є визначальним. Їх більшість. І в 23, 90... і в 74. По всіх соцопитуваннях, я все ж не перебиваю, докидаю, по всіх соцопитуваннях за 30 років українців завжди на першому місці матеріальне благополуччя. От, вибачте, і, да. Да, і тому можу підтвердити, ми теж проводили. Еліта в цьому нічим не відрізняється від людей. Я, повертаючись до першої тези, що еліта – це, власне, діти. Діти суспільства. Uh-huh. І згадуючи всі ті, хто вираз вже став тимути еліти в Україні, в радянській Україні, я просто згадайте, да? 90 роки у нас показник еліти який в зовнішній? Красний піджак. Ну, оце. Це ж еліта була 90-х років. А? І барсетка. І барсетка. От. І це була ж типу еліта, тому що це були люди, які... Я відомий друг табачника. Пишуть. Ну, не просто, я відомий, я його теж, горизвісний, я його теж бачив. Горизвісного ти бачив. Да, так от, значить, це теж була еліта, причому хорошо озброєна і, значить, і успішна. Це люди, яких всі вважали, що яких в житті вдалась. Вони стоять на ногах, вони то сьо, купують всіх наліво-направо і так далі. А далі почалася, коли вже після посткучмівська історія 2000-ні, після помаранчевої революції почалися цей рух, цей еліт, ця стара, типу, вона вимивалася, а з'явилися нові люди, які знов-таки 80% з яких, я думаю, 80% все ж таки, не більше, вони використовували помаранчеву революцію і ротацію влади для чого? Для того, щоб досягти абсолютно матеріального успіху. Повірте мені, треба перемножити. Я їх, ну, знаєш, тоді приходили люди, які просто хотіли досягти хоч щось. От. І я вам скажу, що, людина бідна, яка попадає, така набагата людина, яка попадає до державного бюджету, вона його хапає значно більше і швидше, і активніше, ніж людина багата, повірте мені. Тому що треба взяти зразу те, що є. А далі життя покаже. Значить, будучи, ну, треба взяти і вивезти за кордон. Не скажу, що я упереджена, але і багаті хапали нормально. Ні, не багаті хапали тому системно. Багаті хапали системно. Тому не стали багатими. Ні, вони вже були багаті, вони, а хапали нормально. Вони системно це робили. А от ці люди, які прийшли, це була хаотична хапання. Але за обсягами воно було не менше, а може і більше. От. А потім вся ця історія, потім ще другий Майдан і всі інше, нова рота. Знову приходять люди, знову з них багато з тих, хто, на жаль, знову хоче їсти багато і носити нормально, і жити, і їздити в Мілан. Ну, знов таки, знаєте, нічого всього дивного нема, тому що у нас і суспільство таке, яке хоче в Мілан їздити на шопінг, яке дійсно хоче їсти, для якого успіх – це нормальна тачка, щоб була, да, Мерседес раніше. Чисто а тепер щось інше. Це ознаки успіху. Не талант, не реалізація себе самого навіть якісь там в наукових сферах, а саме це. І тому воно все, от, всі еліти, вони працюють по коду, який в них закладений. Закладений селом українським, безумовно, да, тому що місто все ж таки інше, це правда. І от єдине, що от останні роки, буквально там років може 5-7,
це вже переходить до світових тенденцій, тому що мені здається, ми теж частина світу. От, мені здається, ще от всі ознаки, про які ми говорили, ознаки інтелігенції насправді. От ми вважаємо, що, да, що еліта – це інтелігенція. А, сорі, ми так не вважаємо. Багато з них. А от про блогера упомянули. А тіктоковський чувак, який має 1,5 мільйона переплатників, він еліта? Тіктоковський. Я зараз не присутній. Тіктоковський. Він є елітою. Його 1,5 мільйона, як мінімум, а то й більше, да, дивиться, слухають. І взагалі від нього просто в захваті. Він, вони просто слухають. Далі, Інстаграм. Інстаграм жінки, жінки інстаграмні, на яких дивляться кожного дня, що вони оділи, що вони купують. Ну, що тут вони... я не думаю, що це еліта. Хто? Я думаю, що це ми навірно ще визначення. Не знаємо терміну якогось визначення, нового. Да, так, для... давайте. От так я вважаю, що треба визначити, тому що я вже я чому про це кажу? Я вже стучав, що це еліта вже наша, нова. Ну, справа в тому, що в світі є приблизно та ж сама історія, вибачте. Тому що Твіттер, я знаю, там Такер Карлсон, він еліта? Ну, еліта, звичайно. Да, звичайно. Да. Безумовно, да. Ну, хам, що, хам. Да. Тому що він задає якийсь ідеологічний фрейм. Да. Але він... О, а якщо він задає культурний фрейм, значно більш широкий, ніж ідеологічний, він теж еліта? Просто смотрите, коли річ йде о тіктокерах от такого масштабу, да, то, в принципі, вони продуцирують те, що... разделяет абсолютное большинство обыкновенных людей. То есть обыкновенный человек, на самом деле, почему не становится миллионником или полуторамиллионником? Потому что ему не хватает наглости, потому что здесь нужно иметь наглость и тефлонность от того, что на тебя начинает обрушиваться огромное количество хейтеров, что ты там не так рубашку заправил, ты жирный, ты вонючий. Ну, короче говоря, вот как это все происходит. Поэтому, на самом деле, это просто в массе своей, в массе, не все, но в массе своей. Это обыкновенные люди, которые... тем или иным образом, кто-то случайно, кто-то осознанно. Есть уже просто масса людей, которые к этому идут осознанно, потому что они видят там возможность зарабатывать деньги, они хотят зарабатывать деньги, и они учатся коммуникации уже у тех, кто был пионерами. Кто и был... они дают сучасному, да, суспільству сучасную жратву. Да. Иисус нагодував, да, однією хлібиною. Ці годують тіктоком. Так вот, это жратва. Это жратва. Это, там нет интеллекта, там просто жратва. Я сам смотрю тікток, допустим, там, и... Не помічаю, як проходить година. Ні, я помічаю. Просто TikTok ти формируєш сам. Якщо у тебе, якщо ти інтересуєшся політикою, у тебе і TikTok буде такою. Ну, да, можливо, з якими, да, шуточками так буде. І на самом деле, кожен може формувати своє окруження і свою інформаційну картину дня, так же, как и свою жизнь, исходя из того, что у тебя в голове. И если у тебя не стоит задача развиваться постоянно и рефлексивно относиться к тому, что ты делаешь, потому что, да, я листаю TikTok, но я смотрю все равно на годинники, дивлюсь, сколько я там провів, там, да, типа, что я начинаю думать, что я мог бы там что-то прочитать, как бы, там, да, да, за это время. И это, в принципе, с точки зрения моей конкурентоспособности, важнее читать, потому что я потом это смогу облекать в какие-то мыслеформы там, и зарабатывать на этом, конкурировать с другими площадками, например, с Натальей Масичук там, и другими. Вот, и это усиливает мои позиции. Но... У нас аудитория чему-то конкурует, и насправді, мне кажется, что это неправильно. Наши аудитории еще и ображают одно одну, до речи. Да нет, это как бы есть в наших аудиториях различные люди, и нет смысла как бы из-за того, что... Я дякую вашей адекватной Олені Кістріце, здається. Да. Да. Давайте, хотите, я ее выведу в эфир. Кістріце, давай я тебе сделаю популярно. Еще больше, как бы. Она у нас уже выходила в эфир. Это женщина. А, это та, да, пани, яка говорила про бизнес, да? Да, як вона, да, с Харкова? Да. З Дніпра. З Дніпра, Дніпра, ага, да. И, я просто, бачила це ефір. И просто я... Пані Олена, дякую. И вот смотрите, у Кістріці есть что сказать. Она человек с досвідом, вона працює, вона навчається там, да? И, ну, це еліта. И когда... И, це еліта, и, Юр. Да, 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 да. А тіктокерша? И когда человек постоянно преодолевает сам себя для того, чтобы прийти к другой форме организации своей жизни, он стремится подняться, он задается этой целью, он хочет преодолеть сам себя. Вот это есть в моем понимании признак элиты. Потому что когда ты хочешь сам подняться, ты хочешь поднять окружающих. Потому что если ты поднимаешься, вокруг тебя все в грязи, угу, но это как минимум странно. Как бы, там... А когда на сцене революции гідності стоят люди, которые хотят преодолеть? Сами себя? Чи...
Как показала практика, они не преодолели сами себя. Они предали тех, кто хотел преодолеть самих себя и хотел прийти в другую страну, а они просто использовали это как инструмент для обогащения. Я сьогодні думала над цим, і, чесно кажучи, я згадала, не пам'ятаю, коли ще чула чи читала, що один митець німецький, значить, коли дивився в 33-му році факельні шествия оці по Берліну, в нього якраз квартира була біля Бранденбургських воріт. І він вийшов на балкон, значить, бачить, йдуть ці карічневі рубашечники, оці сорочечники. Значить, і він тоді сказав, що типу, я стільки не з'їм, скільки мені треба зараз виблювати. Да, і от я перепрошую, коли я побачила, люди не хотіли в 14-му році і 13-му, щоб дехто, щоб взагалі була сцена і партійна приналежність сцени. Пам'ятаєте? І я чомусь згадала цю історію, коли я думала про, чому у нас так повільно, з таким маленьким відсотком змінюються еліти. Мовно кажучи, те, що ми вчора згадували, та чому Княжицький з Цівковичем спочатку хотіли рейдерити канал «П'ятий», та, а потім Петро Олексійович взяв їх у фракцію. Ну, одного так точно. Да? Ну, так. А, доктор, повертаючись на секунду, колеги, якщо ви дозволите, до вашої цієї правдивої сцени того чоловіка, який дивився на Паунтер Ден Лінден, цю ходу, і це було, ми день навіть знаємо, коли це було. 30... Та хоч не ви були? 30 січня 1933 року. Він міг бути, але не він. Да. 30 січня 1933 року, коли їх вождя призначив президент Гінденбург канцлером. І вони його вітали, це було... Кстати, і... годовщина. Скоро годовщина буде. 30 якраз, 30 січня. 33-й рік, 30 січня. Так от, так от, людина, яка значною мірою створила цей рух, і, ну, якщо не створила, оформила цей рух в естетично привабливий для десятків мільйонів людей формі, людина надзвичайно освічена, він вивчався в двох університетах, у нього докторська дисертація з літературознавства. Так, да, це те, що ви подумали, Юрію. Це Оберштурбанфюрер? Ні, ну, Обергруппенфюрер. СС він був гауляйтер Берліна і міністр народної освіти і чогось там ще. Пропаганди народної освіти його звали доктор Йозеф Геббельс. І він сказав в інтерв'ю з одним із американських журналістів, який сказав, ви ж не еліта, ви тут покидьки. Він подивився на нього і сказав універсальну фразу. Каже, ні, ми еліта, але ми є еліта стічної канави. Так що те, що ще мала, не контрліта, а еліта стічної канави. Ну, на відміну від нацистів, які мали хоча б людоїдські плани, та й були чорти, наші навіть на це не здатні. У них в голові тільки те, про що Мартиненко, який спостерігає це 35 років, да, своїм досвідом може підтвердити, в голові нічого не калькулюється, крім денег. І тут я би сказав, що на мій погляд революційний крок, ми подивимося, що з цього буде. Я про цей закон, про множинність. Мені здається, множинне громадянство. Мені здається, що це, якщо це буде реалізовано правильно, мені здається, що це буде мати радикальний сув в процесі. Не відразу, не за рік, не за два, не за п'ять, але буде мати наслідком радикальний сув в процесі формування реальної української еліти, тому що ми глобальний народ, а не тільки народ українського села. Да, розподілений. Ми стали розподіленим народом, і нам потрібно прийняти цей статус, як би, і знайти там кучу можливостей, а не... Міжнародної, великої вірменської діаспори. Да, ну, якщо хочете. А не скиглити там, що от, це об'єктивна реальність. Люди ушли, вони не повернуться, по крайней мере, в ближайші роки. І що би государство не робило, цього не відбудеться. Но там можна черпати огромні ресурси, і там можна черпати в тому числі нову еліту, тому що... Люди будут учиться, либо уже выучились, и целые поколения там будут расти. Но ключевое – это то, что у них будет, какая у них будет спорідненість з Україною, що Україна буде їм пропонувати такого цікавого, щоб їм було ні, навіть якщо б вони не повернулися, але щоб вони ментально через цю спорідненість відчували, що ми є, ну, така стая, такий нетворк, який чомусь один до одного приязний.
І що таке стая? Так, закон про громадянство є, а оцих пунктів, що обіцяє держава, їм немає. Да нічого вона не може засунути. Зараз держава може пообіцяти ну, проблема, там, кров, проблема. Під, да. сльози і службу в армії. Зараз ні, але, знаєте, ця розмова про цей закон йшла вже років 20. Я на різних етапах це все бачив. І головне, чому багатьом на Заході, в Західній Європі, в Штатах, українцям воно, цей закон був потрібен, будемо реалістами знов-таки. Це можливість купувати в Україні землю і володіти землею. Я пам'ятаю, у 94-му році, коли ми вперше були в Канаді. До слова, це правда. В Канаді з візитом президент, ну, я в пулі працював. Єдинолічно чи в вигляді транснаціональних? Ні, самому собі. Ні, самому собі. Самому іноземці, собі це... Ні, повірте мені. Перше запитання, ми там було так, президент там зустрічався з громадськістю, частина громадськості вийшла попалити, хто ще полегли. І одна з них, представниця громадськості, років 70 їй було, сказала, скажіть, будь ласка, молодий чоловік, ви з Києва? Я кажу, так. А чи можна у вас купити землю? Я кажу, ну, іноземцям, в принципі, ніде, і нас тоді навіть нам не можна було. От, а, ну, шкода, сказала вона і пішла. От, і я потім з цим зустрічався неодноразово, тому що дійсно цей паспорт українця багатьох був для того, щоб потрібен для того, щоб купити. Ну, це насправді непогано, тому що купити землю в ній вкласти. А зараз далі, яка це, мотивація? Ну, зараз землю? Ні, зараз, коли йде війна, я думаю, що ніякої мотивації бути не може. Я не думаю, що цей процес буде активним і майже впевнений, що його він таки не буде. Але коли вона закінчиться, і у нас буде що купувати громадянам України, мається на увазі, то я, повірте мені, ці люди з'являться в великій кількості. Я, знаєте, так, я не вірю. Ні, я не проти. Я не вірю в одноосібників взагалі. Ну, знаєте, от, ну як одноосібники? Це бізнеса, це бізнесмени, це ж не просто люди там, робітники. Да? Це бізнесмени, у яких є якісь гроші, які дійсно хотіли б кудись вкласти і на цій землі заробити. Що на цьому нічого поганого в цьому немає. Господі, да справа Богу. Але просто я про мотивацію кажу. Мотивацію отримати паспорт. От. Я про інше ще хотів сказати. Хорошо, що була взагалі яка-либо мотивація. Ну, тому що ми зараз столкнулися з тим, що нам понадобиться там, 20 мільйонів граждан. Нам річ йде вже о тому, що нам нужны десятки мільйонів граждан. Да. После того, де популяція... В смысле, якщо не громадянство українцям, да, якщо не підтвердити, тоді ну, понаїдуть з глобального півдня. Відомо, хто смотрите, там. Тут вопрос, откуда мы их берем, кто, и это вопрос элиты, которая должна решать вопрос элита, потому что должны быть критерии. Но стратегии которые... нет, я нигде не читал. Ну, так, но мы же должны ставить эти вопросы, потому что в основе этих вопросов фундаментальный суд. Кто такой украинец? Чи может він обов'язково розмовляти українською мовою там, да? Які він має права, коли заходить, ну, в цю державу? Ну, це закон Зеленського, це часткова відповідь на це. І это пока, ну как бы, это, я думаю, что как очень часто происходит за последние годы, это такое спорадическая, как бы такая вот реакция, вот что-то нужно предложить для того, чтобы показать вот какую-то логику позитивного движения. И это неплохо, то есть как бы, но очень часто за этим нет глубинной проработки, последующая логика шагов. Но я же все время к чему хочу подвести, что... Вот даже сама постановка этого вопроса, вот что хочу купить землю, да господи, пусть купят землю хоть кто-то, потому что мы тут жрём землю эту, как бы сидим на ней столетиями и не можем ей дать раду, как бы там, да, вот вместо того, чтобы ее рационально использовать, типа выжимать максимум из нее, чтобы там как Голландия, которая имеет там 2,5 миллиона гектаров всей этой земли, то есть приблизительно 25 тысяч километров квадратных пахотной земли, она на ней зарабатывает более 90 миллиардов евро в год и еще плюс миллиардов 15 на продаже сельскохозяйственной техники, связанной с этим, как бы, да, то есть она больше ВВП современного Украины зарабатывает на 25 тысячах гектаров, то есть как бы у нас в 20, в 30, у нас сколько, 40 тысяч гектаров, как бы, пахотной земли там, да, насколько я помню, 400, 40 миллионов гектаров, 40 миллионов гектаров, 400 тысяч. Вот. И понимаете, то есть мы должны как бы уйти вот от этой вот как бы от постоянных вопросов, которые включают автоматический ступор. Продажа земли. И все, остекленеют глаза,
не дамо, не дозволимо, щоб чужинець не повинен купляти. Наша Богом дана. Да, наша Богом дана земля. Так що ж ми її сидимо на цій Богом даній землі і дійшли до того, що зараз десятки тисяч кілометрів її загажені мінами і будуть загажені ще більше, як би там ближайше. Понад 60 мільйонів гектарів землі. Ближайше 60 мільйонів, ну, з них пахотної, около 40 мільйонів. Вот. И я просто вот же говорю все время об этом, чтобы мы должны ставить вот эти вопросы, не бояться их обходить. И активная часть общества, она всегда будет в меньшинстве, она всегда будет как бы даже маргинальная на начальной стадии. Но вот она должна навязывать эту повестку, в том числе ну, через такую коммуникацию, для того, чтобы готовить почву для нового. Потому что сейчас умирает вот эта вот модель, которая всегда Украину заводила в тупик. Вот она в этой войне либо умрет, либо мы зафиксируемся. Загадаем в тупике. Либо мы опять останемся как Босния и Герцеговина вот в этом статусе как бы полулимитрофа такого, полудохлого, как бы полуживого, который опять расшматует, да? Как было с Речью Посполитой. Сейчас идет классный сериал польский на Netflix, 1670. Я уже говорил у себя на канале. Это такой очень ироничный, очень прикольный, ну, мягко говоря. Ну, комедийный. Комедийный. То есть это такой комедийный стёб на свою историю. Капец, он меня так выводит. Да, так вот он этим и ценен, что поляки рассказывают о своей истории очень-очень как бы стёбно, как бы, очень весело. Но при этом там есть же поднимаются фундаментальные вещи, которые сквозь призму этого сериала ты понимаешь, например, почему Польшу там спустя 100 лет разделили. Там вот 1670, спустя 100 лет Польша, первый раздел Польши произошел. 1772-м, да? Вот. И вот это, Liberum Veto, там, как вот он кричит, когда там они на семейку собираются, там главный герой, Шляхтич, значит, там выходит, он так с ехидной такой рожей, они там пытаются решать важные вопросы, повышать налоги, нужно повысить налоги для того, чтобы собрать налоги на войско. А он выходит и говорит, не позволяем, Liberum Veto, не позволяем. И на каждый их вопрос, как бы, говорит, не позволяем. И это в этом сериале ты смотришь, как поляки вот это вот все обстебывают, как бы относятся к своей истории, в том числе с юмором, потому что они ее как бы кодифицировали, и они из нее вылекли урок. Ну, варто сказати, що це перший досвід, коли вони так намагаються легко поставитися до своєї історії. Так вони за свою історію готові до кривавих очей вибріпатися все, да? Це ж і є симптом росту. Да, вони виросли. Оздоровлення. Потому что еще недавно, несколько десятков лет назад, у них было то же самое. Они были очень на нас похожи. Как бы, и во многих аспектах они по-прежнему похожи. И во многих аспектах они больны похожими, как бы, ну, потому что мы с единой колыски, так бы, мол, это выползло в какую-то степени. Да? Вот. Но они пытаются излечиться, как бы, там, они пытаются выползти вот из того ужаса трех разделов, потом катастрофы Второй Республики, потом советская оккупация. Ну, то есть, как бы, их Польшу, мягко говоря, так 20 век, ну, пошматував трошки, несколько миллионов человек. Наибольшие втраты. Несколько миллионов человек загинуло там, да, ну, то есть, территориальные потери и все такое. Вот. И это пример того, как через национальную травму прошел, ну, достаточно понятный вполне для нас народ, и который начал выползать из вот этого всего, то, что не давало ему возможности как бы взлететь там, да? Они до конца не избавились, но то, чем стала Польша за последние 20 лет, даже не 30 лет, за последние 20 лет, как бы, несмотря на все свои противоречия, список как бы с платформой обывательства, несмотря на этот срач, несмотря на радикальную повестку выборов, которая была вот 15 октября прошлого года, несмотря на это все, они на уровне элиты, которая у них есть, и которая способна держать вот эту дискурсивность, как бы там, да, которая правильную дискурсивность, которая позволяет нации держать правильную систему координат. Вот. И вот это позволило Польше сконцентрировать ресурсы и превратить нас, в том числе, в инструмент своего развития. Не только нас, белорусов тоже, как бы, и другие страны тоже они будут, как бы, есть. Потому что то, что Джордж Фридман написал еще когда там, я помню, в 2010 году, когда он написал там книжку свою «Следующие 10 лет», потом «Следующие 100 лет», где он сказал, что Польша, Турция, они будут превращаться в региональные супердержавы, что будет война с Россией, как бы там, да, что Польша подымется на этом очень серьезно, что Турция тоже подымется на этом очень серьезно. Вот.
Это, ну, как бы, это происходило не на пустом месте. Это происходило в условиях мощной у них дискуссии интеллектуальной по поводу отношений с Евросоюзом, которые далеко, как бы, ну, далеко не панацеей видится, там, да, отношения с англосаксом, отношения со Штатами, как бы, там, отношениями с Россией. Юра, назад треба відмотати, бо ви абсолютно правильно все кажете, ну, принаймні, мені так здається, але ми відійшли трошки від теми української еліти. А я хочу зачепити ту частину, про яку... Нам про це пишуть глядачі вже якраз. Про ту частину цього фільму, яка за кадром. Насправді вони мали чим пишатися, і вони пишалися цим століттями. Шляхта – найбільший лицарський орден Європи, яка боронила всю країну століттями від навал зі Сходу і з Півдня. Католицька церква при всіх її маразмах ця інституція не допустила кривавих погромів. Не допустила, не було. І спалення відьом. Здавалося би, прекрасний фундамент, а? Для того, щоб творити нову еліту. Але вони загралися в те, що пан Романенко тільки що сказав. Вони загралися в глорифікацію своїх досягнень. Що от ми найкраще. Це те, що ми робимо. У нас же ж нічого нема, ніяких досягнень, крім Степана Бендери і Романа Шухевича в нашій історії. Правда? Національно-визвольних змагань. А що можна на цьому фундаменті побудувати? Тільки те, що ми маємо. Ну, це раз, а по-друге, знаєте, при всьому при тому повазі, при тому, що їх еліта дійсно молодці все зробили і такі стало динамічними, а тим не менше, час від часу там з'являється судова реформа від ПІС. Да, яка, ну, м'яка, да? От, це ж елітами розроблено для себе, для своїх. І госмонополії вони дерибанили якогось. Так що все, в принципі, там немає ідеально нічого. Я про що хотів сказати? Знаєте, бо що ми таке враження, що ми говорили в підсумку нашої розмови, що у нас є багаті люди, які зараз все дерибанять і купують, і є якісь... Абсолютно такі от лучезарні, називається, такі інтелігенти, які є, власне, еліти, просто ми її не чуємо, я з тобою розмовляю. Я тобою любуюся. Але вони бідні, нещасні, але, власне, вони є еліта, вони не думають взагалі про гроші, а тільки про народ, якому має житися краще. Так от я можу сказати, що вони значно більш, ну, як мінімум, так же небезпечні, як і ті перші. Це так, для повноти картини, щоб не сталося, щоб не було враження, що у нас десь є таке скопище еліт, де треба знайти їх, зайти туди і взяти їх. Знаєте, романтики, і, значить, вони ж негідники, інколи часто бувають одне і те ж саме. От, вони шкоди нанесуть, Боже мій, і наносили вже. І будуть наносити. Це люди, які живуть в своїх уявленнях, абсолютно не знаючи, що таке життя. Які проповідники, в тому числі я, навіть не маю на увазі когось конкретного, а просто як клас. Да? А от які просто вибудовують якісь свої конструкції, а потім люди в них вірять, тому що у них хороші там артистичні здібності, наприклад. Це не еліта, це фальш еліта насправді. Ми говорили контр-еліта, а є фальш-еліта. Оце класична фальш-еліта. Я не про братков і не про бізнесюков, я саме про цих. А прізвище називати не буду, всі розуміють. Але тим не менше, це просто забувати їх не треба. Хорошо. Я вам скажу, перепрошу, одна тільки репліка, що цю еліту вивозять сьогодні, еліту, не фальш-еліту, а реальну еліту, яка ще не знає, що вона еліта. Тільки госпітальєри з темпом 1000-1200 людей кожного дня з фронту вивозять. 1000-1200 людей. От і відповідь на багато питань, які можуть виникнути у нас, і сподіваюся, у наших глядачів. Дмитро Борисович трошки отверезив. Значить, читаю стрічку знову ж таки, а ви ж не бачите, там такі пристрасті. Юра відповідає, відгавкується.
Я співаю. Я ще не наростила оце так, як ви, на ці скіли. Справа в тому, от ви у нас, да, сьогодні, значить, знову таки, захожу, тік-ток підкидає перше, як кажуть, кожна стрічка та, на яку він заслуговує. Типа ДБР при затриманні говорили російською мовою, і омбудсмен мовний відреагував. Тому що Юрій пише, чому він говорить російською мовою. Юра говорить і російською, і українською сьогодні в ефірі. Так, що так і говорю. Да, тим більше YouTube він не регламентує, а в мене питання до глядачів. А якщо ви хочете послухати сенси, а у нас, наприклад, наші науковці або інтелектуальна еліта, а я знаю таких багато, і вони говорять російською мовою, а українською їм дуже важко. І коли я була на одному зібранні, і коли вийшов такий мастодонт, я не буду говорити, з великою повагою до нього, філософ і релігійний філософ, і от він почав говорити українською на запит з залу кого, чому ви не говорите українською? Людина перейшла говорити українською. І він говорив погано, він зрозуміло говорить російською, він не сказав того, що було заплановано, його виступ був запланований на півгодини, він за 10 хвилин зійшов з тієї сцени, він знітився. Одним словом, є певні, це добре, що Ден Борисович такий розумний, і в нього деменції немає, і в нього це все в голові сидить. Там з... Про мою деменцію це перебільшення, це компліментарно. Просто, друзі, виглядає так. Більшу час виглядає... відключки. Виглядає так. А розумієте, друзі, є можливості людини. І не завжди ці можливості людини там 60, а ці люди набирають ваги, да, як Спонж Боб, під 60, під 50 і так далі. Та не завжди є інтелектуальні можливості опанувати мову так, щоб вам донести те, що він вивчав там 60 років до того, 80 років до того. Я не в те, щоб, знаєте, зараз мовний омбудсмен там прийшов і налагодив ще тут, значить, порядок. А я за те, щоб ви подумали і з розумінням поставилися до такого звичайного явища, та, яке, напевне, половина з вас скаже, що це феномен. Тому що інші обов'язково вивчили мову. Ні, не вивчили б. Тут є один, тут є і вони прийдуть і скажуть вам, вибачте, Ден Борисович, вони скажуть, вибачте, при всій повазі, можна я буду говорити російською мовою? Слушайте, не тавруйте там, людей. Там у вас перед ефіром на каналі, извините, що перебив, ну, просто внесу штрих, как бы, там, да, хто-то писав, що, а ви запитаєте Романенка, чому він купує свіжі російські книги там, випуску 2024. Я, до речі, не знайшла про німців книгу українською мовою, не було в книгарні. Її немає, тому що її ще не видали. І це ж проблема, ну, наших видавців, нашої держави, що те, що, ну, в принципі, є, і воно дуже повчальне для нас, воно своєчасно не має перекладу. Треба було попросити, так, щоб ви принесли. Так, вони говорять, що от як він достає, так я буду доставати контрабанду, як угодно, то, що там здається, по одній простій причині, що я должен розуміти, о чому думає враг. Если это наш враг, если этот наш враг, как бы, и он надолго, и он системный, и он ведет с нами системную войну, и она будет продолжаться. Юр, все-таки пояснення для сучасників. Але ну, там же не тільки вороги пишуть розумне, розумієте? Там працює наукова еліта, і вона ж працює. Так, правда? Я же, подождите. Якою мовою її читати? Так, в том-то, я ж об этом і говорю. Що ми маємо дуже опасне конкурентне сообщество у нас на протяжении столітті під боком. И мы должны его изучать со всех боков, на всех языках, на которых только возможно. То же самое мы должны делать с поляками. С поляками мы должны изучать поляков, понимать логику их действий. И тогда мы будем понимать, почему возникает блокада, почему у них там 27 ассоциаций, как бы, транспортных, с которыми со всеми нужно взаимодействовать, и почему Бучу подняли только две из этих 27, которые живут в восточных воеводствах и которые всегда зарабатывали деньги еще при Советском Союзе. Бандера прийде порядок на ВД. Да, на транзите, как бы, на постсовок, как бы, сначала на советское пространство, а потом на постсоветское, понимаете? Со словаками точно. Почему мы не изучаем словака? Почему мы не изучаем румынов? Как бы, там, да? Это все то, что формирует наше будущее. Знания. Знания. Мы должны быть жадными к знаниям и делать это... Да, про еліти. Розумієте, Дмитро Олексійович, Бандера... Это все про еліти. Любознательность формируется тогда,
когда, ты, когда ты стремишься к экспансии, когда ты хочешь чего-то найти, достичь, подняться и так далее. И перевершити. Дізнатися и перевершити. І перевершити, да, перевершити. Потому что Тарас Григорович Шевченко, хлопчик, был очень любознательный такой вот, как бы, да. В принципе, мог смириться, как бы, там, и на панщини жати пшеницю, там, и дивити, як на панщини, там, що там, пшеницю жнуть, і діточок своїх ведуть, там, водити, виростити діточок, водити їх, і досидіти до 1861 года, когда звільнення з кріпацтва. Но его же что-то тянуло, и это что-то привело его в Петербург. Мы далеко зайшли. Это внутреннее, имманентное, как бы, такое свойство человека, которое приводит его к каким-то образом. И это касается и нации. Почему британцы тысячи человек управляли 400 миллионной Индией в 19 веке? Тысячи человек, тысяча бюрократия, как бы, Британской империи тогда работала с таким огромным количеством населения через тысячу человек. Мы задалеко зашли в тему. Это все взаимосвязанные вещи, понимаешь? Это по поводу способности заходить за такие горизонты, которые позволяют тебе... Которые позволяют тебе в результате выскочить в стратосферу. Дозволяє тобі займатися самоосвітою для того, щоб сформувати еліти і зберегти державність. Колеги, дорогі, я тільки за. Я хочу сказати вам, що я абсолютно це з цим погоджуюсь. Що в 13 столітті був такий чувак смішний, назвали Бертрама Кам. Він війшов в історію світового мислення тим, що нам всім наказав не помножувати сутності в розмові. Те, що ви говорите, це абсолютно правильно, доречно. Цікаво і пізнавально, але ми відійшли від теми. Тема сьогодні була заявлена про українські еліти або контреліти. Так які еліти? Так які? Можна я... Ну добре, давайте. Контреліти, еліти, фальшеліти, як вони формувалися в історичному аспекті, під час незалежності, продавати землю, не продавати землю. Все це прекрасно. Я хотів тільки сказати про позитивний момент, який у нас все ще є. І думаю, що наша з вами людська позиція має таку позицію підтримати. Ми ще не дійшли до того, щоб викликати для як інструмент розв'язання сперечанок між блогерами і активістами бойові підрозділи з фронту. Дійшли. Це вже проявилося. Технологія чи не технологія, не знаю, але мільйонник Фейгін був незадоволений, що інший мільйонник Солонін там про нього сказав. Ну, каже, да. Азов, бригада, левиця з я собі уявляю цю картину. Да. Я собі уявляю цю картину, як бригада чи полк Азов, полк, да? Полк. Перед яким я знімаю капелюха, очевидно, весь сідає в літаки і їде в Ізраїль ловить Солоніна. Ні, от, звичайно. От это что? Тому що полк Азов – це еліта, до речі. Да, безумовно. Вони цього не зроблять. Да, безумовно. А Фейгін ні. Безумовно. Так я хочу наголосити тільки на тому, на позитивному, що ми, слава Богу. І російська еліта, пане Олександре. Я сумнюю навіть. Дайте Яновському думку закінчити. Вибачте. Це два слова. Вибачте. Я вже забув, майно ж це. Друг Адольф Альцгаймер прийшов, що дякувати Богові, що ми не дійшли ще до цього. І те, що особисто нам, напевно, чи відповідальним людям, от які дивляться, та знизити градус цієї ненависті і культури кенсела в... Знизити градус. Просто понизити градус, бо ми задалеко зайдемо. Ну, власне, вже зайшли. Ми вже над природою. Спрямуйте енергію краще в донати і на дрони, будь ласка. Там в реквізитах банка є, я буду вдячна кожному, і ми всі подякуємо за цей ефір. У нас країна травмована вже 10 років. Вона 100. Просто порізана. Ну, вона і раніше була не дуже така благополучна, а в 10 років вона поранена, ну, з відйома території, має на увазі. А останні два роки знаходимося в такому стані, в якому не знаходився за останні там 50 років ніхто. Ну, ми можемо сказати, крім Ірана і Ірака, що це не закінчиться до вересня. І що треба буде ще триматися і не курвитися. Ми можемо сказати про те, що нам треба зараз думати, коли це закінчиться. Да, треба жити, напевне, ваше формулювання мудре. Жити day by day, тобто жити кожного дня. Якщо хочете, прожити його як останній. І зберігати цілісність психічного контуру. Безумовно. От, я не люблю це слова прожити день як останній, тому що передбачається, що все закінчилося завтра. Ні. Завтра буде завтра. І послезавтра буде теж щось. Тому не треба про це думати. Не треба себе заводити
А от, значить, якщо вересні буде, знаєте, коли в 22 році в квітні мені якийсь іноземець питав, а скільки це продовжиться, я кажу, слухайте, ну, до кінця року, інакше більше ми не витримаємо, сказав я в квітні 22-го. А і росіяни не витримають, сказав я. Як виявляється, запас міцності є і у нас, і, на жаль, і у них. От, і тому ми витримуємо вже це все. І тепер єдине, що нас більше всього хвилює, дійсно, скільки це буде подорож. Не треба про це думати, це запитання не задавати. Точно. Нікому. Ще раз, реквізити і банка – це все є в коментарі. Спасибі всім, хто поповнює цю банку. Зараз, прямо під час ефіру, ми розглядаємо це як вдячність за безцінні думки, які лунають за цим столом від трьох дуже мудрих українців. А скажіть, будь ласка, друзі, а хто формує стратегію майбутнього? Обов'язково еліти чи еліти на запит? Чи як це відбувається? Чи команда з менеджерів, чи політична еліта, чи ціннісна еліта, чи ціннісна еліта, штовхаючи в спину політичну еліту, чи блогер Романенко з Арістовичем? Вам там за Арістовича прилітає. Господи, за кого мені тільки не прилітає? Господь Бог, я вибачаюся, що, можливо, я перервав. Господь Бог, я думаю, формує. Ніхто з числа найбільш просунутих, в тому числі британських еліт, про які згадував Романен, також французьких, російських, німецьких, австрійських, які царювали, королювали в Європі впродовж попередніх тисячі років, не мог собі уявити, що станеться на 11 листопада 1918 року, коли все полетіло к чортовій матері. І коли світ просто перевернувся до гори дрім. От ніхто. Тому формувати порядок денний, висновок дуже простий. І про це написала Барбара Такман, перепрошую, в цих серпневих гарматах. Ну, не тільки в них, але й в них. Блістяща. Абсолютно. Це світовий шедевр вже 60 років. Формуй порядок денний сьогодні. Mm-hmm. Що треба зробити на тій ділянці, яку ти... якою mm-hmm. ти займаєшся. Прекрасно. Займаєшся Інтерфакс Україна, підкреслюю. Mm-hmm. От і займайся Інтерфаксом yeah. України. Роби, це, Саш, я не про тебе, очевидно, yeah. і не про Юру, і не про вас, Наталю. А чого ви так обмежуєте? А що значить, до наших глядачів. Займайся тим, що ти вмієш робити. І повишай ефективність цього. Так точно, так точно. І перестань стукати пальцями по клаві і писати всяку бздуру. Так, а якщо Романенко зараз там намудрить щось на запити в стратегії, або ви, Ден Борисович, кудись звільнете. Стратегія, треба ж порядок і контроль, контролювати треба всіх. Справжня стратегія – це сума технологій. Це сума всіх цих, про що ви говорите. Кожна людина щось себе планує. От суми всього цього і з'являється сама собою стратегія, яку ніхто не сидить і не пише. Вона просто є. Її можна розуміти, а можна не розуміти. От той, хто розуміє її, той виграє, тому що він знає приблизно, куди рухається. Ну чому вона точно? Ви читали стратегію, там, наприклад, десятиріччя від України? Як Україна бачить стратегію свого розвитку, розвитку глобального? Це не Україна бачить, це бачать конкретні автори конкретного документу. Це не Україна бачить. Абсолютно. Я, Наталя, читав стратегії розвитку, вироблені послідовно 20-м, 21-м, 22-м, 23-м, 24-м, 25-м, 26-м, 27-м, 28-м з'їздами КПРС. І де це все, я хочу запитати. Особливо 22-й, нагадаю тобі, тому це був яскравий. Яскравий. Дякую. От, да. Тому що не всі стратегії можна читати. Точніше говоря, більшість можна не читати. Ну, в смислі, ці стратегії – це лайно, а стратегія Держдепу та про розвиток глобального світу – це… Аналогічна історія. Слухайте, насправді, коли я, звичайно, я колись питав… Джейк Салліван написав недавно в Foreign Affairs, що написав, ну, тебе теж імпотенція повна. Спитав одну людину, слухайте, там, ну, про чергову помилку наших стратегічних партнерів, не з нами пов'язано, ну, Бог нам. А спитав, слухайте, ну як же так? У них же ж куча маса техніки, штучний інтелект, технології і все інше, прорахунок різних варіантів. А, коротше, все автоматизовано. Як вони могли так помилитись? На що він так подивився і сказав, живі люди, сорі. Так, це правда. Ну, хорошо, вони і тим не менше, всі там, живі люди. І тим не менше, промову там аргентинського президента обговорює зараз весь світ, правильно?
И это вважається стратегією? Ні, це не стратегія. Это некий срез ситуації від чоловіка, який в несчастной, страдающей от неэффективного управления на протяжении 10 лет, сколько лет, 80, наверное, там, да? Вот. Это крик, это вопль человека, либертарианца, у которого есть некое представление, что это может сработать, а это может и не сработать. Но суть не в этом. Суть в том, что он не побоялся пойти против мейнстримов, которые есть сегодня в Западе, на Западе, как бы, да, и вот изложить такое свое видение. Все. Именно в этом ценность всего, что это именно поэтому аргентинский президент является элитой. Потому что элита может, ну настоящая элита. Сказать неприятную правду. Она может сказать неприятную правду. Просто она может пойти против течения, потому что она понимает, что ее народ, увязший в том социализме, в левацстве, которое там было в Аргентине на протяжении десятилетий, что этот несчастный народ может претерпеть еще большее лишение, если кардинально что-то не изменить. И он это делает путем угрозы того, что он может потерять все, включая жизнь, возможно, потому что мы знаем, какие в Аргентине богатые традиции переворотов. Там люди, между прочим, с вертолетов сбрасывали в начале 80-х ради прикола. Вот, в море, в океан, точнее говоря. И он идет на разрыв. Саме тому наша элита мовчит через те, что ризикує втратити все, можливі обрії війни. Это то, о чем я говорил. Он идет на разрыв с традицией. С традицией, которая со времен Перонова сложилась, вот, управление и так далее. И он идет вопреки тому, что большинство населения, которое хотя его и выбрало, но большинство населения все равно оно думает по-другому. Вот в этом... Я плавно перевожу тему. Да, наша еліта мовчить про те, що, як може, в що може обернутися ця війна. Саме тому, що вона боїться ризикувати, вона не хоче ризикувати? Саме тому, що вона еліта тільки з точки зору того, що вона має важелі впливу, які дозволяють їй нав'язувати свою волю через контроль ресурсів і перерозподілу цих ресурсів. Але у неї немає такого масштабу, який є у Мілея, там, да? Чи у інших таких, як, там, не знаю, Лік Ван Ю, чи хто там, ще можна згадати з таких, Шарль де Голь, там, з Черчилля. Ататюрк, там. Ганді. Ататюрк, там, да, Ганді, там, ну, багато людей. Да, шейх Арабських Еміратів, Султан Оману. Султан Оману, ну, прикольний взагалі чувак, який теж тягнув свою країну і витягнув на дуже цікаві позиції. Вот. Тому... Ататюрк, да. Ататюрк, Пілсудський. Пілсудський, да. І от їх способність же якраз заключалась в тому, що поворачувати в тому направлінні, в якому народ ще не бачив необхідності, а вони буквально в смислі переламували в якихось аспектах, якщо це було невозможно по-другому, тому що ну, у Сполучених Штатах там ну, багато, коли все це створилось, ну, вони багато розмовляли про це. На регіональному рівні, потім вище, вони проговорювали все те, що збиралися робити. От. А Ататюрк, другий приклад, з іншого, так би мовити, флангу, він просто розуміє, що необхідність модернізації, він йшов просто на такі радикальні речі, які ну, можна назвати таким поєднанням ленінізму зі сталінізмом. Там, да? В таку епоху жив. Да, в таку епоху жив. З Троцьким дружив. Да. І, от, і в цьому плані ми повинні зрозуміти, от, що... Мы сейчас находимся в моменте, когда нужно делать вещи, которые, возможно, будут непопулярны, но они будут спасительными. Скажите непопулярные речи, потому что люди от вас этого ожидают. Дивіться, у нас сейчас 9 хвилин всего, ну, там можем дотягнуть до 15, умовно кажучи. Але дуже хочеться, знаєте, кажуть, этого никогда не услышишь на нацмарафоні. Хорошо, я скажу такую вещь. Например, у нас был последний эфир с Кущом, и Кущ мне говорил, неужели ты хочешь сказать, что вот построительство военной экономики, оно должно заставить людей, которые там, не знаю, барбершопы там, или какие-то фопы, которые занимаются, ну, не знаю, продажей конфет и так далее, что они должны от этого всего отказаться, там, да, для того, чтобы там пойти к станку там, или копать линию обороны там, или еще что-то подобное. Вот. А я говорю, да. Ну да, в каких-то аспектах придется чем-то жертвовать для того, чтобы выходить, ну, пройти через вот эту вот ситуацию экзистенциального перелома, в котором мы находимся, для того, чтобы просто выжить. Вот и все. Я скажу вообще иначе. Знаете, была такая краина Финляндия,
Я просто раджу всім, хто може почитати. Ви про це. Виїхати почита... туди? Почитати про справного представника еліту. Еліту генерала Маннергейма. Да, мемуари. Да, ну, які є в мемуарах і взагалі в історичних. Оце той випадок, коли мені здається, що ця людина дійсно представник еліти в вищому сенсі слова, да. Яких, до речі, в Фінляндії було дуже мало. Друг Скоропадського, кстати. Друг Скоропадського, само собою, так. Да, але всі ті документи, які і ті знаменита його промова для, перед армією, це не наказ, як багато хто вважає, а просто промова перед армією заключення угоди з Радянським Союзом. От, я вважаю, що це просто приклад. Йому пощастило. І це приклад того, що він сказав, який може бути еліта. Ні, він просто сказав, головне була тема в тому, що люди, це сталося. Да, у нас наша країна посічена, да, як я сказав, усічена 20%. Але наше завдання зробити ту країну, ту частину, яка у нас залишилася, щасливою. Угу. Тому треба її будувати. Там попередньо дуже багато роботи. Угу. Що насправді ми не програли. Да. Що ми переможемо обов'язково. І, до речі, вони врешті-решт перемогли. Да. Ані оказалися. І тепер головне питання, знаєте, хто переміг у радянсько-фінській війні? Да? Тепер завжди вважалося, що Радянський Союз. Ні. Не Радянський Союз, а фіни таки перемогли. І от, ну, просто я можу говорити довго, там вона не дуже з... Але, пане Олександре, я вам скажу, що... Мене... Приб'ю, да. В сокращеному віді почитати, от, якщо не хочете читати мемуари, прочитайте Джерада Даймонда «Перелом». Там у него как раз история Финляндии рассматривается как один из нескольких кейсов, которые он в этой книге своей блестяще рассматривает. Маннергейм ему пощастило с тем, что он воевал с Сталином, який сказав, що Гітлер телепень, він не може визнати свою помилку, і він її не бачить. А я не телепень, я можу. І тому він відступив, мовляв, від Фінляндії. Ну, я думаю, що там було багато. А у нас є Путін. Багато різних. Який телепень. Ну, до нього все ж таки Йосиф Васильович, це ж учитель і вчитель і зірка. Не в випадку з Україною. Я згоден, але головне, знаєте, мені здається, що спільне у нас навіть не це, а спільне те, я нічого не без прогнозів на майбутнє. Але все ж таки фінська війна була початком Другої світової, нагадаю. Ми не задали. Да, і тепер, ну це вже наступний етап. Історії без зміни. Друга світова вже йшла, і вона розпочалася в Китаї, мабуть. Ні, вона йшла, але просто такий з гарячих фронтів. Я думаю, що це все ж таки було один. Я правильно розумію. Скажіть, якщо я помиляюся, Зеленський повинен взяти на себе обов'язок викликати дух Маннергейма, да? І там ще кількох, які Ні. теж могли так поговорити з нацією, і щось таке сказати Україні. Ніякий дух, извините, вызывать не нужно Зеленскому. Зеленскому Ні. просто необхідно відбросити поради в день народження. Відбросити многое то, що йому делает теплую ванну, и то, что делает его жизнь понятно ему. Вот. И то, что, возможно, привело его к успеху. Потому что все наши президенты, Кучма, Кравчук, кто там еще, Ющенко, они, в принципе, стали жертвой своего прошлых успехов, которые сформировали вот модель поведения, которую потом они перенесли на государственную практику. Президент в этом плане находится тоже под моделью, под впечатлением того успеха, который он достиг как менеджер успешного, не знаю, как это, медийного проекта там или какого. Ну да. Да, 95-го квартала. Вот. И, да, правильно. И вот смотрите, когда президент начинал... Правильно, что говорить? То, что Юра говорит, это правильно. Они перенесли свой успешный опыт в другие обстоятельства, в которых этот опыт да. абсолютно ничего не гарантует. Вы не сравниваете там что-то с пальцем. Зеленский тогда и Зеленский сейчас. Это разные люди. Абсолютно. Смотрите, просто вопрос, который вот сейчас стоит перед Зеленским, это вопрос новой катастрофы, которая требует перехода как бы на другой уровень. Это то, что Хомяк у меня говорил в эфире в ноябре 2021 года. Вот смотрите, президент стал президентом, вот, и он шел к катастрофе, к концу своего правления, потому что было явно видно, что элита как бы старая, как бы там Ахметов, все остальные готовят как бы его скидывать, и у него падал рейтинг, и была масса проблем, и война... вдруг все перевернуло. И первый месяц Зеленский просто как бы вообще по-другому заиграл, потому что
Принимались быстрі рішення. Кабінет сидів у нього. Він йшов до катастрофи, тому що люди дозволяли цьому. Вони знову припускалися помилки, тому що вони приводили знову, вони дозволяли старим політичним елітам влаштовувати таку бучу. Ще до бучі. Ні, смотрите, дивіться, це було із-за того, що Зеленський робив дуже багато управлінських ошибок, своїх, лічних, зв'язаних з його командою. І тут приходить Ахметов і говорить, я зараз все ісправлю. Я не говорю о тому, що який Ахметов хороший, плохий. Я говорю о лічних ошибках президента. Потом начинается война, и происходит перелом. Он вдруг получает огромную легитимность, потому что он начал себя вести по-другому. Он начал принимать быстрые решения, он принимал адекватные решения, он сумел удержать в фокусе как бы весь мир. И, короче, получилось то, что произошло. А потом изгнание государства, которое произошло из Киева после 24 февраля, когда вся эта управленческая мразь, которая сосала десятилетиями как бы все, что только можно было высосать, она разбежалась, где-то попряталась там и так далее. Деньги вывозили там миллиардами долларов в эти несколько недель. Они начали возвращаться. И начали опять возвращаться к старым практикам, к всем этим нормативам. И каждое решение вот этим вот обуславливали. И в результате мы сейчас, втянувшись в длинную историю войны, вот, мы стоим перед необходимостью радикального слома вот этого всего, что не позволяет принимать быстрые и, самое главное, адекватные решения. Необходимые, самое главное, решения. Вот. И вот я говорю об этом. Потому что если этого не произойдет, то будет история, как вот под конец первого этапа президентства Зеленского. Перекладаю Наталья Романенко на нашу мову. Это те, про что мы говорили с вами вчера. На іншому поверсі. Добити мене. Радикально змінити те, про що Юрій, я принаймні так зрозумів. Радикально змінити модальні принцип ухвалення рішення, відмовитися від цих нереалізуємих гасел кордони 91-го року, а займатися реконструкцією країни. Правильно? Ну це ж не вас спалять, це його спалять. Кого? Покласти себе. Так вот, Маннергей, мы же почему вспоминали? Маннергей же, мы сказал же, в ситуации, когда вообще тотальная поразка как бы угрожала. Чем он вышел и объяснил, причем его не спалили. Да. Его не спалили, потому что общество понимает все больше и больше страшную цену за все то, что сегодня происходит. Так, и треба людям про це пояснити. И нужно перестать бояться этого говорить, нужно перестать бояться называть вещи своими именами. И, например, про потери. Вот почему у меня был Михаил Кузаконь, который мы с ним поднимали вопрос о потерях. Все же знают о том, что потери есть, они большие. И если Израиль может себе позволить называть потери, потому что все осознают, какая это цена для маленькой страны, да, то мы же как бы несем еще большую цену за то, чтобы вот, да. Вибороти своє майбутнє, про яке ми зараз кажемо. Юр, стоп. Це ваша риторика з Арестовичем. Та при чому тут Арестовичем? Секундочку, не реагуйте на прізвище. Я маю на увазі, що от ви говорите, сказати про втрати, і до людей дійде, і люди ухвалять інше рішення. Але росіяни іншого рішення не ухвалять. Вони не зупиняються. Стоп, Юр, я маю на увазі, вони не зупиняються. За Ізраїлем стоїть Сполучені Штати Америки і весь світ. За нами теж стоять. Ніфіга. Ми Чехословаччина. Ми Чехословаччина минулого століття. Нас кинуть рівно так, як, на секундочку, це було, коли півроку не давали зброї в тих кількостях, що дозволили росіянам окопатися там на Запоріжжі. Юр. Коли ми почнемо розуміти наши потери, люди начнут понимать, то начнут, люди, все, мы не воюем. Начнут требовать с командиров ответственности за эти потери. Потому что командиры начнут думать, относиться к людям не так, как они сейчас многие, ну не все, многие как бы есть нормальные, мы это знаем. Допустим, вчерашняя переписка Бутусова там как бы с Залужным, когда тот быстро отреагировал, посмотрим, какие выводы сделают. Как бы, там, да? Но суть не в Залужном, суть не в Зеленском, суть в подходе. Суть в подходе. Ну, мы что, когда, командирів, как, Юр, когда, мы как, зараз ви так, как, тогда потом, командиры начнут... Потому что проблема с мобилизацией, которая сегодня, как бы, о которой все говорят, там, да, и все ходят вокруг да около об этом законе о мобилизации, она же связана с чем? Она связана с безответственностью, которую видят люди, связана с потерями, о которых тоже знают люди.
И тут вопрос, это же не, вот, вот все, что мы говорим, это касается не только того, чтобы начать говорить о потерях там, и так далее. Не, это касается всего, в принципе. Признание реальности. Вот выход из этого конченного пузыря телемарафона, в котором мы оказались. В начале войны это было необходимо, потому что необходимо было снять стресс у людей, которые оказались в шоковой просто ситуации. И это было необходимо. Но каждому этапу человеческой жизни должен соответствовать соответствующий инструмент. Ты не можешь ребенку в 13 лет объяснять мир так, как ты ему объясняешь, допустим, в 3. Потому что это, ну, это разные люди, разний уровень как би, сознання. Про телемарафон окремо після ефіру. Хоча ви берете і ріжете гілку того, на чому в тому числі ця держава за що і тримається. Дуже багато. Не ви, не ваша. Держава повинна адаптуватися. Держава повинна постійно адаптуватися. І люди повинні постійно адаптуватися. І без адаптації немає ніякого майбутнього. Ми не повинні бути крокодилом, який не міняється 300 мільйонів років. Тому що у нас нет, як у Росії, такого количества ресурсов и такого и такой территории, чтобы можно было, ну как бы вот, вот делать то, что они вытворят. Мы должны быть медоедом. Да? У нас есть наша украинская духовность, яка все перемагает. Дан Борисович. Ну, це був подъем. Ну да. Або адміністрація і законно обраний голова держави займається переінсталяцією політичної системи нарешті. Або ми опинимось в прірві. Ну, да. Там, де ми є. Крапка. Я не хочу далі це обговорювати. А от мені так цікаво. І не можна боятися звати Романенка, Яневського. Куди? К собі. Ні. А хто? Я, без мене. К собі. На розговор. Слушати вот это все, що ми здесь как бы говорим. Там, да. Десятки других людей, которые рассказывают, что реально с дронами, что реально с производством, что реально... С экономикой. Потому что должна быть коммуникация. Захистом, должна быть коммуникация. Якої немає. Которой сегодня нет, в этом проблема. Так хочется по колени чашечки заехать в Интерфакс Украина. Не надо сказать, кого вы боитесь. Он еще нам пригодится. Он мудрый. Он и не таких бачив реформаторов. Вибачите, пане Олександре. И когда кажут, что там сидит при всех вадах, у меня такое враження, что вот мы в старом Роме свою справу працюем, а меняются декорации. Да. Да. Вот, что на самом деле так и есть. Да. Ну, вот. Приходят, уходят, да. приходят, уходят. Вот, а мы тут находимся... Крикнул в ответ пусто тишина. Ну, потому что сильная женщина плачет у окна. Потому что после жодной влады мы не разбогатели в кинзерах-тирешта, просто заробляем гроши для того, чтобы працювати. Вот, и все. И тому она просто, да, вот там так, поезд йде, и там картинка за окном. Вот так мы. Да. Ну, просто так не хочеться, щоб в цій країні, знаєте, всі покладалися на там одну людину і ще кількох менеджерів, які мають вийти, переінсталювати, щось сказати людям. А така еліта без деменції Дену Борисовичу, яка все, блін, пам'ятає за царя Гороха. Я вам скажу. Юра Романенко зі своєю освітою та пан Олександр, який бачив, перебачив оцей потяг, який мерехтить перед очима вже багато десятків років. Типа, дивилися на оту от банку. Типа, а ну там. Це інституціональна пам'ять наша. 30 секунд. Дзвонить у нього в штанах щось, чи не дзвонить, щоб він переінсталював? У мене вже давно все спокійно. Ви не переймайтесь. 30 секунд можна, так? Зараз люди. Я хочу підтримати Олександрову тезу, про те, що міняються, значить, що ми в цьому поїзді. Я щось пригадав цю хвилину, значить, місце дії адміністрація президента Кравчука. Ми журналісти ходимо кожного тижня на його присухи і Офреків не було тоді. Ні, та в шортах ходили. І Наталю Федощак, ми пам'ятаємо. Боже, ну про це не можна публічно. Значить, і літо 92-го року, Кравчук президент, він весь просто сяє і. Там у нас людей 20, і йому один колега іномовний, англомовний, питає щось там про Вишеградську трійку чи четвірку. Четвірку. Про Вишеградську четвірку. Значить, Кравчук сидить в окулярах, тут біля нього Шляпочников, його прес-секретар. Кравчук знімає окуляри на Шляпочника, а той розчинився просто, його нема. Кравчук, значить, обере, потім того нема, все, він малікулярно кладе окуляри, він так зробив декілька разів, потім сказав на цього журналіста, дивиться йому в очі і каже, воно вже не тільки не те,
А воно вже і не це. І коли оце вже виходить за це, оце вже страшно. Кінець цитати. Оце те, що і риторику треба змінити нарешті. І перестати з нами говорити, як з дебілами. Вміли люди, що це сказати? З дебілами. А з нами розмовляють, як з дебілами. А люди, мені-то на це з Альцгеймером все одно, а люди цього не люблять. І тому, і це одна з причин, чому він падає і чому він впаде. Він не говорить правди, навіть в тому об'ємі, в якому треба говорити про це людям. На це навіть пішов товариш Сталін у відомій промові. Браття і сестри. Дорогі браття, к вам обращаюся, друзі мої, ми в жопі. Ми в жопі. Пішли на терористичні методи. Президент ніц не сказав про цього Гримчука, Гримчука, що мільярд з комунізів, як його прізвище. Ну якось там. Він же ніц не сказав про Гринкевич. Гринкевич, так. Да. Він же ніц про це не сказав. Він же не сказав, я вимагаю від Верховної Ради ухвалити терористичний закон проти цих людей, які крадуть на війні. Він сказав у мене в інтерв'ю. Буде прирівняна корупція до державної зради. Добре, де законопроект? Я ж не слідкую, дякую. Так що він законопроект на колінці має написати? Чи може ні, у нас у нього, у нього Стефанчук є на це. І в 72 години ухвалити мені цей закон, будь ласка. Так ви ж демократ, Ден Борисович. Ні. Тобто Зеленський має дати пендюля Стефанчуку? Ні, да. Я демократ, як на повні... з'явитися в Верховній Раді? Боляче, що не боїться. Я як демократ вам скажу. Ви ж демократ, блін. Хто? Понятно. Я демократ наполеонівського розливу. Напишете цю нашу бесіду теж в короткому зображенні. Такому. Імператор всіх французів сказав, що будь-якого інтенданта, який просидів на своїй посаді 5 років, треба розстрілювати без суда і слідства. Крапка. Клас. Крапка. Клас. А тут 10 років сосали. Не пива. Я вас щиросердно запрошую говорити з людьми, як з дорослими, всіх, Ден Борисовичу в тому числі, і не говорити про те, що я з вашим інтернетом зав'язав тоді. Ну, мені треба, я сижу спокійно, курю бамбук. Нехай оце і візьме на себе, як я сказала. Читаю протокол зустрічі товариша Сталіна з українськими письменниками. 12 лютого 29-го року в Москві. Сталін, Каганович, українські письменники. Товариш Сталін, вибачте, Наталя, я вже вам це розповідаю. Розповідаю, як треба писати правильно текст, а ви питаєте, чим партія може вам, товариші, допомогти. Геть, запретіть Булгакова. Я не шучу, чорним по білому. Запретіть Булгакова нахрен. А кого ж поставить? І товариш Сталін захищав Булгакова. От із цієї парадигми нам потрібно уйти. Ненависті і неприйняття другої точки зрення. Друзі, спасибі величезне. 2,9 тисяч нас дивилося сьогодні, майже 3. Юра, скільки у вас? Ну, там двушка теж, що да? Може більше. Ну, трошки, от, так. Спасибі всім, хто писав коментарі. Єдине велике прохання не влаштовувати срачі, там влаштовувати принципову дискусію, окей, вона вітається, та навіть між прибічниками ці секти мідоєдів і організації мідоносів, я б так сказала. От. І спасибі всім, хто брав участь в цій дискусії. Дякую вам, всім, дякую, хто задонатив. Сподіваюся, що після перегляду команді цього ефіру так само ви зможете. Ми созидательна секта, тому я призиваю підтримати збор Наташі. Дякую я вам дуже, Юра. Я кину реквізити у себе в телегі, і ми підтримуємо. Дякую дуже. І так. З днем народження, пане президенте, все-таки. Так. Без вам. Спасибі. Дякую. А в суботу ефір, будемо говорити про Київ. Ох, подивіться, будь ласка. Буде друзі Бахматов. Буде Макс Бахматов. І я сподіваюся, що багато чого про Київ і про його майбутнє ви дізнаєтеся новенького. Здивує і жахне, якщо чесно. Все. Щасливо. Пока. Дякую. Au revoir.